Вітаю, товариство! Ви на каналі «Збройовий лобіст». І ми розпочинаємо цикл освітніх програм «Базовий карабін». Абсолютно неважливо, чи є ви власником карабіну, чи тільки плануєте його придбати. Цей цикл програм дозволить вам бути з ним на ти. І допоможе мені в цій непростій справі мій добрий товариш, військовий інструктор Петро Леосенко. Привіт! Вітаю! Ну що, як ти? Як справи? Ну, що це в тебе таке? Ну, подивись. О, такий левкенький Мосберг. Ти ж був з калашматом. Ти знаєш, я таке враження, що був з ним все життя. Він мені так набрид. Я так з нього настрілявся, що тепер я хочу просто влучати. Так, калашмат був зроблений для стада, яке передавало ту зброю з покоління в покоління. А арочки були зроблені для людей. Ергономічність і зручність. Але треба повчитись трошки. Ну, я розумію, що буде треба трошки засвоїти іншу техніку. Врешті-решт, навіть просто тримати його приємніше, ніж той. Ну, я готовий вчитися. В чому проблема? Почнемо з безпеки. Будь-яке заняття зі зброєю починається з безпеки. В різних культурах, стрілецьких спільнотах є різне трактування тих правил безпеки, але все зводиться до одного – не підстрелити себе, не підстрелити інструктора, бути безпечним для оточуючих. Це обов'язково. Тому перше і головне правило поводження зі зброєю – це зброя завжди заряджена. Тобто, коли кажуть, а, вона розряджена – ні, ми повертаємося до першого правила – зброя завжди заряджена. І ніякі моменти. Я ж тут розрядив, я ж тільки що перевірив. Ні, ми поводимося зі зброєю, як заряджено. Друге правило. Отут є певні розбіжності. В одних культурах кажуть, я не направляю ствола зброї, куди не хочу стріляти. Чи ще щось. Але я кажу вам, що я контролюю напрямок ствола своєї зброї. Ти тримаєш зараз зброю, ти ж туди стріляти не хочеш, але ти спрямовуєш туди ствола, правда? Так. Так, але... Правильно це правило звучить, я контролюю напрямок ствола своєї зброї. І друга частина другого правила – це я контролюю стан зброї. Що це мається на увазі? Прицільні пристосування вимкнені чи включені. Так, запобіжничок, почищена вона, не почищена, приклад, яка довжина, ручечка і все інше. Тобто контролюю стан зброї. Стан зброї складається з багатьох факторів. Третє правило – це пальчик. Пальчик, як запобіжник, мій палець не торкається спускового гачка, доки я не прицілюсь і не буду готовий до пострілу. Всі ці три правила самі по собі не живуть. Вони живуть зі зброєю. Живуть зі зброєю. Запобіжничок ставимо на затворну затримочку, для того, щоб можна було попрацювати з запобіжником. Для чого? Зброя, коли заряджена, вона стоїть на запобіжнику. І от наші правила безпеки. Зброя завжди заряджена. Я відношусь до неї як до зарядженої. Друге, я контролюю напрямок стволу. Так звана лінія безпечної дистанції. Якщо навколо стрільця чи громадянина зі зброєю намалювати коло з радіусом в 1 метр, це і буде відносно безпечна дистанція. Тому що ми рідко підходимо і спілкуємось на відстань ближче 1 метра. Так само, якщо перевести зброю до гори і намалювати там таке коло, те саме буде безпечним. При напрямку ствола на лінію і ближче безпечної дистанції ми безпечні для оточуючих. Так, оце робота правила. Наступний момент – пальчик і робота зі зброєю. Безпосередньо сам постріл у нас ділиться на 3 фази. Перша фаза – це фаза наведення. Так, коли ми визначаємо ціль, так, і рахуємо, це ціль чи не ціль. В цей час ми так звана скидання зброї, так, підіймаємо зброю, наводимо її, наведення на ціль. Да, от цей самий момент наведення ми знімаємо зброю з запобіжника. Так, але якщо ціль не справдилась, якщо ми передумали, чи нам немає необхідності вести вогонь, ми переходимо до положення зброї,
де ствол спрямований на лінію безпечної дистанції. І знов-таки вмикаємо запобіжничок. Тобто, от, наша безпека в дії. Ми ще не зробили пострілу, а вже працюємо над безпекою. Наступний момент. Ми переводимо зброю після наведення в режим прицілювання, коли ми вирішили, що то справжня ціль, і ми бажаємо її вразити. У нас зброя переходить в положення прицілювання, ми цілимось, і все, саме в цей момент мій пальчик іде на спусковий гачок. Якщо я передумав стріляти чи прицілюватись, опускаючи зброю, пальчик уже поза спусковим гачком і скобою. Цілюсь, готовлюсь, пальчик пішов сюди. Перехожу нижче, запобіжничок. Безпека в дії. Ви все зрозуміли, пане Георгій? Я прошу з цим попрацювати. Це механічні навички, які треба відпрацювати до автоматизму. Навіть якщо ви початківець. І це дуже і дуже важливо. Ну то що, давайте потренуємо. Давай. Наведення, прицілювання, постріл. Запобіжничок, перехід, положення безпечної дистанції. Не спішимо, дивіться. Пане Георгію, треба натоптати стежечку. Що це значить? Це значить, ми робимо одноманітні повтори, але вони повинні бути повільненькі, для того, щоб ми відпрацювали чітку техніку. Момент зняття запобіжника, коли ми тільки починаємо наводитись, момент прицілювання, пальчик на фінальному етапі. Спішимо з запобіжником і не спішимо з пальчиком. Працюємо. Працюємо, працюємо. Добре. Пам'ятаєте, ви всі вчилися водінню, керуванню автомобілем. Перші кроки, коли ви вмикаєте першу передачку, щеплення і таке ту-ту-ту, і вона не поїхала. Так? От, то саме у нас карабін. Ми беремо карабін, і нам треба це опанувати. І наш курс саме от для вас, тих, хто ти-ти-ти, був з автомобілем і навчився їздити, і зараз автомобіль – то ваше друге життя, то саме і карабін стане вашим другим життям, якщо ви того захочете і опануєте цю зброю. Ми з паном Георгієм вам в тому допоможемо. Переходимо безпосередньо до самозахисту. Що може карабін і самозахист на відміну від пістолета? Вести інтенсивну прицільну стрільбу за рахунок довжини стволу і чітких прицільних пристосувань. У пістолета мушка, цілик потребують набагато більше навичок і набагато більшого тренування. І дистанції набагато коротші. Карабін нас може захистити на дистанціях 15, 20, 30 і більше метрів. Тому ми будемо тренуватись в стилі два влучання в корпус для того, щоб зупинити. Як правило, нападники бувають і в броні, і вдягнені, і все. Тому вицілити кудись там, в коліно чи в ногу, ми не зможемо, реально. Але влучити в корпус, я сподіваюся, нам вдасться. Безпосередньо з першого разу, без якогось спеціального навчання. І за необхідності ми можемо зробити якісь там достріли в які інші частини тіла, які забажаємо для того. Наприклад, виключно в гуманних педагогічних цілях ще один постріл в голову. Я вважаю це нормально. Так що дивіться, наша вправа стає сьогодні більш широкою. Тобто наведення, прицілювання. Але ми без спеціального тренування подвійних пострілів, без спеціального тренування переносу вогню, отак новачка кидаємо в воду і хочемо, щоб він це для нас зробив. Тому що це не настільки складно, як здається на перший погляд. Тому ми виводимо зброю на лінію прицілювання, цілимось, робимо два постріли в корпус і в навчальних цілях третій постріл в голову. Чому? Не тому, що ми такі кровожерливі, просто голова набагато менша ціль. І для навчання це хороший момент. Стріляючи в велику мішень, ми закінчуємо пострілом відносно маленьку ціль. І так, пане Георгію, перед тим, як почати стріляти, як мінімум треба навчитись заряджати ту зброю. Абсолютно. Вправа. Самооборонна, вона, звісно, кайфова, але не зарядженою зброєю нічого не вийде. І так, заряджання відбувається наступним чином. Утримуємо чітко зброю за пістолет у рукоятку.
і лівою рукою зацівку. Нам треба передати зброю в праву руку. Це відбувається наступним чином. Приклад. У нас утримується передпліччям для того, щоб розвантажити кість руки. Переводиться зброя під пахву, розвертається шахтою магазина до стрільця. Дістається магазин, який утримується, п'яточка магазина, бачите, в руці безпосередньо. І чітким рухом приєднується до зброї. І безпосередньо відбувається заряджання. Зброя ставиться на запобіжник і переходимо на лінію безпечної дистанції. Що не зрозуміло, пане? Все зрозуміло, в принципі, дуже сильно нагадує калаш. Це перший калаш. Момент, нагадує калаш. Друге, зарядивши зброю, отстрілявши, її треба розрядити. Ви це розумієте? Так, я тут знаю. От кнопочки, що ми маємо, всякі ергономічні кнопочки для того, щоб все зробити чітко. Ми так само зафіксували, розвернули, натиснули, від'єднали магазин. Магазин ми вкладаємо там в кишеню. Ми в кишеню. Після чого у нас зброя заряджена, ми ствол спрямовуємо в безпечному напрямку. У разі тренування це в напрямку мішени. Так, я спрямовую. Скидаю патрон собі під ноги. Я не роблю такого «сіу» і десь воно полетіло. Я розвернув зброю донизу, м'яко скинув набій, розвернув. Оглянув зброю, зробив контрольний постріл в напрямку мішени. Перевів зброю, безпечне положення вверх чи вниз. Вверх під час тренувальних стрільб більш доцільніше. Зброя розряджена. Ще раз. Зрозуміло? Зрозуміло. Прошу, тренуємо цю навичку. Це важливо. Є проєби. Що ми робимо? Повторюємо, бо це було все не дуже надійно, не дуже, як би там, респектно. Значить... Заряджай. Розряджай. Оце я бачу, що можемо спробувати стріляти, мабуть. Зробити пару пострілів. І так, поки пан Георгій буде споряджати магазин, скажу декілька слов про роботу на стрільбищі чи в тирі. Дуже важливо мати захисні окуляри, захист слуху, безпосередньо навушники. Тому що ми не хочемо себе скалічити, отримати мікротравми слуху і травми зору від відлітаючих різних маленьких шматочків, там оболонки, чи може дерев'яних мішеней шматочків. Тому безпека понад усе, окрім безпечного поводження зі зброєю, ми убезпечуємо свій зір і свій слух. Заряджаємось. Скажу наступне, зробивши вправу, два в груди, один в голову. Ми попрацюємо ще над першим пострілом сьогодні. Тому що кожен постріл буває першим. Ми несемо зброю, є перший постріл. Ми переміщуємось, є перший постріл. Ми навіть змінюємо положення, є перший постріл. Тому перший постріл – це одна з головних вправ роботи з будь-якою зброєю. З AR-системи, карабіна, до речі, різницю карабіна і автомата ви знаєте? На вигляд вони однакові. Різниця тільки в тому, що це напівавтоматична зброя карабін, де кожен постріл відбувається за рахунок натискання на спусковий гачок, а автомат достатньо одного натискання для багатої кількості пострілів. Ото і вся різниця, кажуть, штурмова гвинтівка, військова чи цивільна. Різниця тільки в тому, наскільки наш пальчик може швидко натискати, і то буде напівавтомат. А коли ми натиснули, то буде автомат. Ви готові? Ти часто користувався автоматичним вогнем? Фактично ніколи. Ну, так я ж про що кажу. Тому цивільна версія цілком може бути... Прошу! І так, заряджай. Чітке утримання, контроль стволу. Заряджай.
запобіжничок, утримання на лінію безпечної дистанції. Угу. Працюємо уважно. І так, у нас є три цілі. Тобто ми робимо раз, два, раз, раз, два, раз, раз, два, раз. При цьому ми не тренувались, це перший наш постріл. І фактично, от ми робимо це з нуля. Чесно, панове. За готовності вогонь! Розряджай! Оглянули. Напрямку мішени. Контрольний. Зброю догори. Догори. Подивимось, куди ми там влучили. Я не бій спочатку підійму. Будь ласка. Зайвим не буде. Я не знаю, що тут з коліматором. Що там з коліматором? Відносно непогано. Дві в корпус, один в голову. Завдання виконано. Перший постріл. Всі три в корпус. Щось не дуже воно пішло в голову. Значить, зробимо ще раз. І чим далі ми відходимо, тим гірше наше влучання. Але це був перший раз. Давай спробуй. Я вас ще вітаю. Раз. Ви молодець, пан Юрій. Ну, ти красунчик, що сказати? Давай спробуємо ще раз. Ти красунчик. Арка, давай спробуємо ще раз. Важливим і заліковим показовим моментом є перший прохід, який от не підготовлений. Без тренувальних пострілів ми зробили на відміну. Вам видніше. І так, ми зробили три серії пострілів. Раз-два, раз-раз-два, раз-раз-два, раз. Це було таке фан-пострілушки. Фан-пострілушки складаються, будь-яка, вірніше, стрільба складається от саме з першого пострілу. Оскільки ми домовились за стієчку і вкладочку, і там роботу рук, ніг, розібратись наступного разу, скажу тільки одне – за чітке утримання зброї і першого пострілі. Що таке перший постріл? Це коли ми наводимо зброю на ціль, нам треба якийсь час зафіксуватись на цілі. Тобто ми не стріляємо, коли вона у нас там десь там ще дійшла чи не дійшла. Ми вивели зброю, фіксація така, мікрофіксація, у кожного вона різна. У когось це буде пів секунди, у когось це секунда. Так, і після чого ми ведемо вогонь. Знов-таки, ми переносимо, відбувається та сама фіксація. Але виніс зброї і прицілювання – це от є перший постріл. Тому наступну вправу ми зробимо. Три мішеньки, три різні постріли. Стали, першу – диц, постріл, розслабились. В другу – тиц, постріл, розслабились. В третю – тиц, постріл, розслабились. Це перший момент. І фіналізуємо сьогодні так званою вправою «білдріл». Що таке «білдріл»? Це 6 відносно швидких пострілів при чіткій вкладці. «Білдріл» дуже важливо показує, якщо ми недостатньо хорошо вклалися, недостатньо оцей перший постріл у нас напрацьований, то всі інші теж будуть невідомо куди. Тому дуже важливо, ми прицілились, зафіксувались і зробили раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І так, перша вправа. По першому пострілу в кожну мішеньку. Увага! Заряджай! Запобіжничок. Готовий? Так. Увага! Вогонь! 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 Розряджай! Контрольний. Влучив? Альфа. Альфа. Шикарно. Я навіть не піду. Я впевнений в результаті. І тут всі влучання є. Альфа? Звісно. Тільки альфа. Мої учні не можуть не в альфа. Добре. Я навіть не пішов перевіряти, тому що я знав результат. Я прошу приготуватись, зробити, щоб в одному магазині було 6 набоїв. Два магазини по 6 набоїв, і ми зробимо 2 спроби білдріла. Ближня мішенька, там 8 метрів до неї, там плюс-мінус, не знаю.
Ну, ідеальна мішенька, там, не знаю, 15-20, не скажу точно. Але ми спробуємо зробити ближню мішеньку одну спробу, максимально швидко. І потім другу спробу в дальню мішеньку. Добре. Так, пам'ятаємо, що я казав. Ми утримуємо фіксацію якийсь час, пів секунди, секунда. Комусь треба, може, більше, комусь менше. Але це все робиться в перший раз. На таймер. На таймер, звичайно. Заряджай. І так, завдання зрозуміло? Так. Стрілець готовий? Так. Увага. Шикарно. 2,90. Швидкість. Вражає. Розряджай. Тут і не мало нічого бути, але все. Контрольний. Зброю. Заряджай. Запобіжничок. І так, інша мішенька. Готовий? Так. Увага! .282. Швидкість фактично та сама. Розряджай. Не спішимо. Чіткі, впевнені рухи. Будь ласка. Добре. Ну що, пішли до мішени? Давай. Ну, корпус, давай, але... не ну, давай без ну. Дивись. Це каже про те, що на відстані до 10 метрів ти маєш 100% ефективність ведення вогню, фактично не тренуючись, так? Тобто, це ми кажемо про доступність зброї і наскільки просто почати нею, абсолютно, так, володіти. Єсть. Тут навіть і краще. При дистанції значно більше, тобто вдвічі більша дистанція, то самий результат. Краще, не можна сказати. Але якщо взяти в середньому, то само. Знов-таки, це підтверджує, що зброя не є чимось таким складним. Це дуже доступний девайс, яким треба трошки виділити часу, трохи потренуватись, і ви вже станете так умілим, да, не знаю, як це сказати. Карабін рулить. Але для того, щоб стати майстром, більш просунутим стрільцем, звісно, треба тренуватись. Цим ми і займемось на наступних програмах. Ми холостили заряджання, так? Так. Магазин, який знаходиться в кишені при заряджанні, це не дуже, ну, доцільно, так, раціонально. Якщо ми придбали зброю, пане Георгій, можна придбати штанці, в яких є спеціальні кишеньки. Так, там дуже багато брендів то виробляє. Наступне. Можна взяти спеціальні підсумочки, да, під магазин, якому магазин буде безпечно розташований на тілі. Да, і швидко знімається. По-друге, це дає можливість чітко вийняти магазин, де у нас чітким накладанням ми фіксуємо для того, щоб одним чітким рухом його приєднати. Чітке приєднання, чітка робота зі зброєю – це основа маніпуляцій. То, що я вам казав, перемикання передач. Перша, друга, третя – ми працюємо на автоматі. Коли ми будемо працювати зі зброєю на автоматі, нам залишиться час на контроль ситуації. До речі, розміщення магазинів при підсумках і чомусь треба розміщувати, щоб куля, патрон лежав зліва направо, тобто при діставанні набойчик повинен бути зліва направо, якщо ви правша, для того, щоб, вийнявши зброю, чітко її приєднати. І беремо зброю в напрямку мішені, так, перевірити, вона стоїть на затворній затримці, перевести в звичайне положення, контрольний в напрямку мішеней. Так, увага, зброю на лінію безпечної дистанції. От. Заряджай! Молодець! Розряджай!
Домашнє завдання вами опановано. Ще тренуватись і тренуватись, але, в шахту. Але моменти завжди залишаються. Да? Навіть майстри тренуються постійно. Як казав це? Арістотель чи як? Куди його там? Арістович чи Арістотель? Не знаю вашого Арістовича. З Арістотелем тільки знаком. Каже, я знаю, що я ніфіга не знаю. Чи хто там казав? Сократ. Сократ. Сократ казав, я знаю, що я нічого не знаю. Тому нам тренуватись і тренуватись до Сократа, як до неба рач. Добре. Гуд, переходимо до наступної теми. Наша тема – це фронтальна стойка. Фронтальна стойка як основа стрільби в динаміці. Перший постріл, правила прицілювання, правила вкладочки. Ти готовий? Ну, звісно, куди, який варіант? І так, панове, стрільба, як і багато інших видів спорту, видів життя нашого починається з ніг. Як би там не хотілося. Раніше стріляли, починали стріляти з положення лежачі. Лежачі, піхотка, зброя була така, яка стоячи не дозволяла вести прицільний, швидкісний, динамічний вогонь. На сьогоднішній день ми стріляємо з отаких арочок, так? З малоімпульсним набоєм, який не дає такої сильної віддачі, який, з якою дуже легко справлятися в плані зброї, ваги її, в плані динаміки. Вона дуже зручна. Тому стрілецькі тренування починаються з положення стоячі. Стійки починались там розвернуті, да, там, біатлонічні стійки, дуелянтів там з такого розряду. Стій, стрілять буду, стою, стріляй. Але зараз все трохи змінилось і все рухається швидше. Тому, рухаючись вперед, моє гасло – завжди готовий. Завжди готовий, тобто ти будь-якого положення так починаєш ведення вогню. І ця концепція є концепцією фронтальної стійки. Деякі військові особливо кажуть, ми фронтально стріляємо, тому що тут у нас бронепластина, а тут з боків у нас її немає. Чи там ще щось, то все фігня. Ми стріляємо фронтально, тому що ходимо ми фронтально, ми ж не ходимо якось там боком. Так? Ну то зрозуміло, що будучи фронтально, я маю найбільше динаміки. Я можу дати вліво, вправо, тобто мої рухи, я можу понизитись, можу там навіть впасти чи побігти. Тому це наше базове положення. І в базовому положенні дуже важливу роль відіграють ноги, правильне розташування ніг. Перше, ноги відносно паралельно. Тому що при будь-яких рухах, при будь-якому переміщенні центра ваги з ноги на ногу, нам важливо, щоб цей центр був десь тут, а не збоку і не десь там, щоб ми не ловили той центр. Ми займаємось веденням вогню, а нам ще треба думати, як ті ноги поставити, щоб то все було шикарно. Розумієте? Це перший момент. Другий момент – це розслабленість, так? Тобто вся моя техніка – це техніка найпростіша. Откидаємо все зайве і гасло завжди готове. Відповідно, ноги у нас відносно паралельно, так як ми рухаємось. Далі. Ноги розслаблені. Наш загальний тонус повинен бути саме той, який відповідає даному стану. Наступне – тіло. Так, нам не треба включати суглоби кульшові, так особливо, да, суглоби будь-які. Для того, щоб бути готовим до ведення вогню, достатньо от, так зване скручування. Скручування, покаті плечі, де ми просто скручуємось, так нібито лягаємо. Напруження, тому що будь-яке напруження передається спусковому гачку. Чим менше ми напружуємось, тим буде ефективніше наш вогонь. Але при цьому ножички, центр ваги повинен залишатись. Наприклад, стріляючи справа, нам не потрібно там дві стійки, щоб ми будемо стріляти за укриття, чи ще якісь положить, чи ще якісь положить. Ми будемо мати одну стійку, другу, третю, четверту. Ні, ми завжди стріляємо з однієї стійки. Якщо це стоячи, то стоячи з правої руки, чи стоячи з лівої руки. Та, де ми дещо завантажуємо з правої руки праву ногу, дещо завантажуємо з лівої руки ліву ногу. Але це от незначне скручування і чітке утримання. Це доволі просто. Далі. Ми беремо зброю при роботі ніг і нашого корпусу. Зброя у нас вкладається так, не в плече кудись далеко, а вкладається ближче до шиї. Так, от, от у нас зброя. От вона у нас складається, і я цілюсь оком. Я не цілюсь, беру приціл, а тоді щось там шукаю, куди я буду стріляти. Я цілюсь оком, я прицілився оком, після чого
лівою рукою, де права рука розслаблена, м'яко і чітко вивожу зброю на ціль, де прицільна марочка потрапляє між моїм оком і ціллю, де приклад тормозить в щоку мою. Тобто, от, чіткий виніс, зафіксувався, я готовий до ведення вогню. От я розслаблений, от що мені треба для того, щоб бути готовим. Фактично нічого, завжди готовий. Зрозуміло? Зрозуміло. Все просто? Все зрозуміло. Все можна закінчувати. Спробуємо. Давай. Я не зможу так втягнути живіт. Ну, ти ж працював на дим, а я ще ні. Ну, бачиш. В тебе давай, все давай. В тебе ще все спереду. Слухай, мені... Короткувато, буває, ну, каже, ми всі хворіємо. Так. От, капець, ти вночі тренувався. Я вперше карабін взяв в руки, ти що? Ну, непогано. Відносно розслаблений, чіткий виніс, чітке прицілювання. Бачите, щука тормозить, все як треба. Щука така, що мені аж соромно дивитися. Красунчик, от. Єсть. Все, бачиш? І вчитися не треба. Так, дивимось далі. Фіксація. Оця фіксація, утримання лівою рукою при стрільбі повинна бути відносно такою жорсткою. Так? Тобто ми фіксуємо стійкість. Хтось пів секунди, хтось секунду. Так? Для того, щоб зробити прицільний постріл. Дуже важливо починати стріляти, коли ми готові. Дуже багато початківців, да, починають стріляти, нібито вскидаються, швидко починають навалювати. Але, блін, капець, підходиш, кажеш, а де ж тут дирочка в цій мішеньці? Вони кажуть, та було, було. Так що, фіксація, прицілювання, постріл. Для відпрацювання треба проставити на затворну затримочку. І тепер ми можемо працювати з запобіжником і натисканням на спусковий гачок, де буде певний хід спускового гачка, імітуючий постріл. Обов'язково при цьому ми цілимось в мішень, ми не цілимось кудись там, тільки лошари стріляють по горобцям, а ми працюємо з мішенями. Прошу, прицілились, запобіжничок, зняли при наведенні? Не зняли. Ні, не зняли, ще не раз. Зняли. Да, от, бачиш, зосередився на одному. Зосередився на одному, пав щось інше, давай. Добре, давай. Працюємо. Прицілювання, запобіжничок, постріл, бах! Не сталося баха. Напрямок стволу безпечненько. Так, ну, молодець, все гарно. От. Єсть. Запобіжничок. Давай, ліва рука. Хопа. Шикарно. Бачите? Мінімальна кількість рухів. Георгій просто ідеальний учень. Щоб мені всі такі були, я був би щасливий, як викладач. Перехвалиш. Таке буває, починаєш перехвалювати, починають робити таку хіню, блін, думаєш. Краще б я мовчав. Працюємо, працюємо. Що таке ми розслабились? Ну, молодець, шикарно виходить. Тепер нам треба постріляти то все. Ну що, ми спорядилися? Постріляємо, пане. Давайте, беремо зброю. Повільненько. Так? Як річка тече, не як камінці котяться. Заряджаємо чіткими рухами. Заряджай. Стрілець готовий? Готовий. Ми працюємо. Перший постріл. Один постріл, стартове положення, зброя на запобіжничок. Один постріл, стартове положення, зброя на запобіжничок. Біла мішенька. Угу. Увага! Вогонь! Розряджай! Зафіксували. Не спішимо! Повільні, чіткі рухи. Навчальний процес. Оглянули. Контрольний в напрямку мішени. Ствол. І так. Мішенька відносно недалеко. 40 з копійками метрів. Ви бачите ваші влучання? Я їх чую. Не чую. Ви бачите на білій мішені влучання звідси. Чи нам треба підійти і подивитись на них? Ну, бачу. Так, і що ви скажете? Вони трошки нижче, ніж вони хотілося. Вони занадто низько, так. Тому що ваша Лідія прицілювання. Дивіться, ви цілитесь
повинні от десь, приблизно сюди. Угу. Так, якщо у нас фігура повторює фігуру людини, ми цілимось от, десь сюди. Угу. Не сюди, не в цей. От, пане Георгій. Коли ви... Та не стійте рівні. Ми вставляємо зброю сюди. Ми ліву руку не тягнемо, праву не тягнемо, та цілимось і лівою рукою беремо за зброю. Беремо. От, наскільки правильно буде стояти зброя, наскільки правильно буде наша стієчка, це якщо ми захочемо взяти і поміняти руку, то і ліва, і права повинні десь тут зійтись. Дуже часто неправильна стійка приводить до того, що от для того, щоб змінити, рука десь буде отак. Тобто ви не зможете взяти зброю. Ну, от таким чином, дивіться. Тобто, коли я там беру неправильно, розвертаюсь, то оця рука ніколи не дотягнеться. Коли у нас руки сходяться, значить наша фронтальність правильна. Тобто, от я можу так само з лівої руки, з правої руки. Тобто, от десь, оця зручність і довжина прикладу, і все повинно дати нам можливість взяти двома руками. Тобто, так і має сенс підлаштуватись. Так, так і є сенс підлаштуватись, щоб все було у нас отак от. І це нормально. Коли ми почали стріляти, відчулась певна незручність, і треба підігнати зброю під себе. Для того, щоб не ходити всім в 45-му розмірі взуття і підсипати туди пісочок. Арочка, то ця безпосередньо дає нам можливість все відрегулювати. Думаю, так. Готовий, стрілець? Заряджай! Що таке? Не поспішаючи. Не поспішаючи, чітко приєднати, дослати. Запобіжничок. Запобіжничок. Є запобіжничок, стоїть. Гуд. І так, прицілювання трошки вище. Вогонь. Чітке прицілювання. О, шикарно, прямо, от подивись, зараз. Бачу. Прямо в центрі, красота нечеловечеська. Вогонь. Шикарно, трошки там вищенько, але так само. Оце хороші влучення. Повільна стрільба з правильним прицілюванням. Продовжуємо. Вот, вот. Давайте продовжуємо. Красота. Так, пане Георгію. Нічого у вас так виходить, скажу собі. Ну, повільно. Я задоволений. Повільно. А що ви хочете? Ми ж починаємо з чогось. Так, безумовно. Дивіться далі. Динаміка. Динаміка – це певні переміщення. Стрільба в русі. Але в русі ми сьогодні стріляти не будемо. Ми спробуємо переміститись і постріляти по більш меншеньким мішенькам з переносом вогню. Бачите, праворуч є дві тарілочки і ліворуч є дві тарілочки. Угу. Так? Що ми робимо? Ми, знаходячись тут, робимо постріл верхню в нижню. Перемістились верхню в нижню. Можете таке мені зробити? І розрядились. Стали, зброя заряджена, в одну тарілочку бам, в другу бам, за умови влучання. Після чого? Ножки, дивимось. Коли ми рухаємось, ми завжди ногу переносимо через ногу. Не робимо ззаду, тому що ми не бачимо, що там ззаду. Ми можемо за якийсь камінець перечепитись і впасти. Тому ми рухаємось виключно сюди, перемістились. Тобто бам-бам, перемістились, бам-бам. В подальшому, як ми опануємо ліву руку, ми зможемо рухатись і в лівому напрямку. Де ми перекладуємо зброю в ліву руку, перемістились, тин-тин-тин-тин. Тобто це виглядає приблизно от так. Коли я рухаюсь вперед, відпрацював раз-два, перемістився, де я можу опустити зброю. Не кинути вниз, а опустити зброю для зручного переміщення, контролюючи сектор. А можу, так, залишатись навіть на лінії вогню дин-дин, де я фактично залишаюсь на лінії вогню дин-дин. Роблю отакі моменти. Так, для руху в лівий бік мені так треба перемістити зброю. Так само я перемістився. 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 Зрозуміло? Прошу. Добре. Прохолостимо це все спочатку. Прохолостимо. Спробуємо. Прицілились в ліві мішеньки. Раз. Верхня, нижня. Чому ми стріляємо спочатку в верхню, потім в нижню? Чому? Тому що, коли у нас є
ворог чи нападник, він рідко коли пригає, стрибає він дуже рідко, він присідає. Тому він може бути в верхньому положенні, а потім в нижньому. А от спортсмени всі стріляють знизу вверх, тому що їм здається, що краще так видно мішені. Верхню, в нижню. Перемістились, чітко, ніжки. Хода якась така у вас, не боксерська, що таке? Так це ж трошки інше. Як це трошки інше? А ти хочеш, ноги завжди... з лівої руки працював сьогодні? А? Хочеш, щоб я з лівої руки працював? Ні, я хочу, щоб хоча б ви вправо походили сьогодні. Давай. Ми ще не розбираємо ліву руку, давайте. Секундочку, зброю догори. Дивіться на мене, будь ласка. Ноги ходимо. Ми можемо трошки розвернутися, нам не треба тан-тан-тан-тан. Нам треба от стати, ми ди-ди-дин. Я от уже зібраний, от моя ніжка поспішла. Я можу там не залишатись, там уже паралельно-паралельно. Mm-hmm. Тобто це баланс. Як ми в школі, пам'ятаєте? Друковані літери. А зараз подивіться, які каракулі у вас. Так і то, ми починаємо як друкованими, а далі вже як буде. Хоп, перемістились, ди-ди-дин. Пробуємо, працюємо над собою. Динаміка – це важливо. Раз, два. Де зброя? Де зброя? Прибрав на такому собі. Короткому переміщенні і приклад кудись пішов. Дуже невелике зміщення може бути. Оба, ноги ззаду. В той бік ідемо правильно, в цей бік ідемо як каліки. Ну таке. Чекай. На вихідний. Опа, де зброя? Контроль зброї перший, головне. Я дивився за ногами. Добре. Чекай. Тобто фактично я роблю один крок. Фактично, давайте хоч з одним розберемось. Якщо ми не можемо один крок зробити, то що ми будемо казати про декілька? Так. Дивись. Треба рухатись м'якенько, як котики. Знаєш, тільки не ті морські котики, що там, що тюлені, блін. А котики, які пухнасті, на лапках. Пам, пум, м'якенько, центр ваги зразу відпрацювали. Перемістились, центр ваги чіткий, ди-ди-дин. Ну, ви хочете від мене одразу забагато? Звісно, я хочу забагато, але ми ж тренуємось для того, щоб бути хуйчиком. Ну, давайте пробувати. Заряджай. Фіксація зброї. Запобіжничок. І так, стрілець готовий? Напевно. Увага! Це треба, понімаєш? Увага, дивіться! Тихо, після цього що треба зробити? Перевірити зброю на зарядженість. Давай, розряджай! І так, мішеньки зліва дві, мішеньки справа дві. За сигналом вражаємо дві мішеньки, переміщуємось, вражаємо дві мішеньки. Стріляємо до тих пір, поки ти не влучаєш всю офігенну мішеньку. Угу. Зрозуміло? Так. Готовий? Напевно. Увага. Хіт. Хіт. Красунчик. Він влучає. Хіт. Хіт. 12-16, 4 постріла, 4 влучання. Навіть переміщення вийшли більш-менш. Молодець. Розряджай. Контрольний. В напрямку мішеней. Зброю в ставницю, дозарядимось, і все не так просто, як здавалося з першого погляду. Дивіться, пане Георгій, невлучання відбувається, тому що стрілець, коли маємо невелику ціль, у нас є марочка. І от у нас є певна вібрація. Та, чим більше ми, тим вібрація стає ще більшою. І відбувається таке підгадування. Ми хочемо, щоб тут марочка тік і підгадуємо. Оце відбувається таке смикання. Для того, щоб цього смикання не було,
хай там марочка пливе, от є якийсь, да, я гіпер так показую, але там є невеличка вібрація, хай вона буде, а в цей самий час ми спусковий гачок тянем, повільно, плавно, постріл. Не підсмикуємо, а тянем, постріл, от воно. Гуляє, ми тянем, постріл. Тобто тут швидше за все, да, обробка гачка була, да, правильна. Обробка гачка. Не смикаємо, не підгадуємо, а плавненько влучаємо в ціль, коли ми готові до того пострілу. Зрозуміло? Так, давай ще раз. Прошу, спробуємо. Давайте, спробуємо ще разочок. Хіт! Міс! Хіт! Рухаємось. Хіт. Так, це був спусковий гачок. Молодець, спусковий гачок і все працює. Це був спусковий гачок, це вже зрозуміло. От стріляли сьогодні, більш-менш. Ну я скажу, що молодець, однак. У нас друге тренування, у нас складні теми, у нас переміщення. Ви молодець. Але ще тренуватись і тренуватись. Нова тема. Ну, вона не нова. Тема продовження того, що ми вже працювали. Подвійні постріли, темпова стрільба, перенос з цілі на ціль. Це все одна велика складова. Правильне утримання при цьому трошки змінюється. Коли ми стріляємо перший постріл, коли ми тільки починаємо тренуватись, ми максимальну увагу приділяємо вкладочці, стійці, все. Це дуже вірно. Але подальші наші навички – це коли ми на ялинку вдягаємо іграшки. Так? Тобто та базова стійка, та базова вкладочка – це от ялинка. А нова навичка – це іграшка, ще одна навичка, ще іграшка. І так ми завішуємо ту ялинку. Коли ми хочемо зробити будь-який елемент, це не відміняє решту всього. Тому то, що ми вже робили – правильна стійка, правильна вкладочка – залишається. Ми це не відміняємо. Як тільки ми робимо щось нове, це не означає, що це буде щось таке от радикально нове. Це буде продовження теми. І це важливо, розуміння, перше. Друге, це безпосередньо стрілець. Кількість на стрілу. Наприклад, сьогодні в програмі ми вистрілимо набагато більше, чим стріляли в попередніх. Тому що для того, щоб навчитись стріляти темпово, да, робити чіткі двієчки, переноси, ведення вогню, треба витратити, ну, може, 100, і 200, і 300, і декілька тисяч тих набоїв. Але сьогодні, скільки нам дозволить той час, стільки ми то все постріляємо. То що, приготуємось, візьмемо зброю? Давай. І так, арочка, знов-таки, підганяємо. Я під себе, пан Георгій під себе. Я буду так демонструвати і пояснювати. Ставлю на затворну затримку для того, щоб працювати при холощінні запобіжником. Так, перевіряю приціл, який треба увімкнути. О, є, Ромео працює. І так, темпова стрільба не відрізняється від базової вкладочки і стійки. Але що ми маємо? Ми маємо те, що при швидкості стрільбі у нас є і на зброю діє, і на стрільця – це віддача, так, і підкидання стволу. Тобто це відбувається у нас назад і вправо вверх. Є окремі стрілецькі культури, які доставляють до стандартної цівки різні руків'я, ручечки і все таке інше. І це утримання здається більш надійним. Тому от ми взяли зброю і ми надійно утримуємо, так? А як за цівку, то нібито це таке в нас все плавуче. Навпаки, нам якраз і потрібне таке мінливе утримання зброї. По-перше, тому що ми не стріляємо постійно в якомусь стандартному положенні. Навіть рухаючись, у нас відстань плече гуляє, так? І відстань між прицілом, оком і рукою, і цівкою буде змінюватись. Тому постійне положення неефективне. Неефективне, тому що ми підлаштовуємось під якісь там стандарти зброї. Нам незручно, а ми підлаштовуємось. Знаєте, як той був радянський анекдот? Тролейбус, та, їде лижник, і палки сусіду так стирчить, відповідають. Ой, я дякую, я вже пристосувався. От нам не треба пристосовуватись, нам треба зброю пристосувати під себе. І от така
цівка на AR-системах, так, яка довга, вона нам дає можливість працювати саме динамічно. Але при цій динаміці нам потрібна певна жорсткість, так? Ми повинні динамічно утримувати зброю, але міцненько. Для того, щоб перевести зброю, не було у нас підкидань. От дивіться, зброя, коли ми утримуємо за ручку, ми компенсуємо і тянемо нібито донизу, відбувається таке розкачування. А утримуючи зброю за цівку, де ствол знаходиться всередині, ми переводимо зброю в таку горизонтальну площину. І от утримувати зброю саме в горизонтальній площині для швидкісної стрільби – це є найважливішим. І в цьому моменті дуже важливо і міцно тримати, і одночасно давати можливість так повертати зброю в те саме місце. Тобто от, а це ніяк нахолостити неможливо. От саме оцю навичку треба тільки настріляти. І кількість настріла, я ж кажу, це може бути декілька тисяч. Сьогодні постріляємо вже, скільки в нас там є тих набоїв, нам трохи ж дали. І так, панове, розібрались, як ми будемо тримати то лівою рукою. Тепер трошки за ноги. Добре. І там були коментарі про те, що хтось каже, мені дуже зручно стояти там в боксерській стоїці, так? Що ваша от фронтальна стійка, вона настільки, ну, типа, універсальна і має право на життя. Що є ще багато-багато різних варіантів. Так, ці варіанти є, і вони були. І за часом все змінюється. І от фронтальна стійка дає певні переваги. От чому? Тому що, знаходячись фронтально, я, по-перше, от маю, так, в мене, по-перше, дивіться, зброя тут розряджена і на затворній затримці. Тобто безпечно, хоча я буду тикати стволом в операторі, вже вибачайте. Тому що я маю дуже широкий кут ведення вогню. Коли в мене ноги фронтально, я можу от наскільки в цей бік, і так само, якщо буду стріляти лівою рукою, настільки сюди. Як тільки в мене стає якась там боксерська чи стійка вівера, чи якісь там різні модифікації, то те, що знаходиться з мене за спиною, для мене вже стає недосяжним. Хоч в яку я руку візьму, це вже буде недосяжно. Так само, якщо я розвернуся в цей бік, як би я не хотів, сюди дуже тяжко викрутитись. Це головний момент – бути готовим завжди. Ходимо ми рівно, тому і ведемо вогонь з цього положення. Так, а ми ж не ходимо в боксерській стійці, чи нам треба прибігти, стати, є такий боксер, капець, і зараз буду навалювати. Ноги – це шасі. Іноді ноги можуть стояти взагалі в незрозумілій позиції. І що то дає? Але база, та от друкована літерка, коли ми починаємо, це паралельна стійка. А однеї вже ми йдемо далі, далі, далі. І далі у кожного буде отий свій почерк, так, який визначить, який ви стрілець. Ви будете стояти рівно, чи криво, чи динамічно. Це те, що я хотів сказати про стійку і відповісти на коментарі. І це важливо, тому що народ на ноги дуже часто не зважає і каже, та я і так красунчик. Це зрозуміло? Я і так красунчик. Бо, я і так красунчик. Давайте ще таки прохолостимо оцю темпову стрільбу і що ми будемо робити. Ми цілимось в велику центральну мішеньку і робимо там 2, 3, 4, почнемо з невеликої кількості швидких пострілів. І ці постріли будуть не так звані контрольований, да, постріл, де ми контролюємо там раз-два, контрольована пара чи там контрольована трійка, а саме за рахунок утримання, там в стилі білдріла, але не будемо навалювати багато, а зробимо перші там 3-4 постріли. Так. Тобто зарядимо там пару магазинів по 4 набойчики і зробимо раз-два-три-чотири, раз-два-три-чотири. Да, подивимось, як це буде відбуватись утримання. Після чого зарядимо ще два магазини по 4 і зробимо двічки. Раз-два, опустили зброю, раз-два, розслабились і зробили раз-два. Саме от за рахунок утримання. Дивіться, ми не б'ємо білку в око, так? Ми не снайпери. Нам достатньо вражати ціль більш-менш її габарити. Тому наша швидкісна стрільба не потребує занадто вже прицілювання. Вона потребує чіткості утримання і темпу, високого темпу для враження цілей, нападників, для самозахисту. Якщо ми будемо їх довго вицілювати і влучати десь там комусь кудись,
це не буде працювати. Поки одного влучили, всі інші до нас добігли. Нам треба швидкісне враження нападників. Раз-два, раз-два. І я красунчик, і непогано. І так, панове, дивіться, я хочу, як приклад, показати приблизний темп ведення вогню, з яким ми повинні працювати. Не влучання, це нормально, так? Якщо ми хочемо завжди влучати, цього не буде. Ми вчимося і без помилок ніколи не обходиться. Ну давай, подивимось. Що ми маємо? Фіксація. Отут оця фіксація зброї. Зараз я не буду розмовляти, бо коли стріляєш, не дуже зручно. Так, а просто вистрілю, зроблю декілька серій. Будь ласка. Тобто ми от утримуємо доволі м'яко. Я не тримаю її якось там надмірно. Але вона в мене не болтається, не розкидується. Ліва рука міцно тримає, права м'яко натискає на спусковий гачок. Якось так. Він щойно спалив 20 набоїв. Щойно, на ваших очах. Коп'є? Я ж кажу, тисячі набоїв, щоб стати красунчиком. Я і так красунчик. Ну що? Ну, щось там влучив, бачиш, вся мішень була біла, стала сіра. Ну. Беремо. Ви зрозуміли приблизно, як це все виглядає? Зараз будемо вчитися. Що тут? Заряджай! Чекай, заряджай. Десь так. По команді? Зарядити зброю, приготуватись. Увага! За готовності. Вогонь в довільному режимі. Зроби раз-два, можеш розслабитись, можеш передумати, можеш зробити декілька серій. Центральна мішенька. Центральна біленька мішень перед вами, доволі велика. Працюємо з собою. Ви робите не для себе. Інструктор – то вектор, який вас спрямовує. А тренуєте ви себе самостійно. Зрозуміло? Так. За готовності – вогонь. Бачите? Секундочку. Трошки нижче, бачу. Так, подивіться, мою мішеньку і свою. Низ і одне влучання в мішеньку, друге повз мішеньки. Оце от утримання. Будь ласка, давайте. Більш чітке утримання. От, неконтрольована пара. От, швидкість. От. Єсть. Шикарно. Знов таки. Так. Стоп, стрільба. Бачите, знов. Моя мішенька, центр відносно темненький. Ваша мішенька десь нижче. Середина і трошки нижче. І знов таки, всі, які були не влучання, летіли вправо вверх або вправо вниз. Так, хоча від смикання зазвичай то летить вниз вліво. Якось, ну, вже летіло куди летіло. Підкидання відбувається, ви недостатньо міцно утримуєте, так? Тому в момент підкидання ви натискаєте на спусковий гачок, тому воно летить правіше. Ліва рука більш міцніше, починаємо, бо я може недостатньо так наполіг на цій міцності, так? І показав, що треба такий баланс шукати. Зараз. Але баланс можна знайти, настрілявшись. І так, одна серія, два постріли на лінію безпечної дистанції. Два постріли на лінію безпечної дистанції. Без таймера, без нічого. Працюємо для себе, над собою, самостійно. За готовності – вогонь! Один є, інший десь. Теж є, але не там. Готовий? Вогонь! От. Більше концентрації, трошки повільніше. Даємо газу, але концентрація лівої руки. Та чекай.
прицілись, мікрофіксація, там, пів секунди, секунда, чітке утримання, потім вогонь, бам-бам. Давайте, вогонь. О, набагато краще. Концентрація дає можливості, ну, типа, більш чітко контролювати ствол і весь рух цей. Давайте, вогонь. Ну, набагато краще. Як тільки ви зрозуміли, що я від вас хочу, все стало виходити. Так це може було пояснити, бо я пояснюю, я все жую, потрошку жую, але не можу дожуватись до кінця. Працюю. Знову то саме. Проблематика підкидання, недостатня фіксація зброї, недостатнє чітке прицілювання. Вогонь. О, як тільки правильно стієчка, я навіть по руці бачу, по лівій, наскільки добре ви тримаєте і правильно, настільки зразу результат. Да, прокоментувати так не можу, що зараз вийде, а зараз ні, але постфактум кажу, що от видно, навіть видно, коли буде, а коли ні. Працює. Во, шикардос. І так, зробіть два кроки вліво. Раз. Два. На тому занятті ми робили одне влучання, переміщення, одне влучання. Так. То саме ми будемо робити сьогодні, але от з цією темповою стрільбою робимо раз-два, переміщення, раз-два. Але робимо це в велику мішеньку. А, тобто працюємо в велику, але з переміщенням. Велику мішеньку ми робимо раз-два, раз-два. Тобто у нас буде дві вкладочки. Одна тут, чітка вкладочка фіксація, перемістились здоб, чітка вкладочка фіксація. Тобто, кожен раз, змінюючи стрілецькі положення, у нас буде нова вкладка. Готовий? Так. Напевно. Заряджай. Вогонь! Раз-два, перейшли. Ну, непогано. На вихідний рубіж, де починали. Саме оця фіксація, ви правильно робите. Мікрофіксація, прицілювання і швидкість пара. Хвали, не хвали, є щось провисає, є щось виходить добре. То я на то звертаю увагу. Готовий? Так. Ну, знов-таки непогано. І так, фіналізуємо цю вправу. Тому що я бачу, що ми з цим розібрались. Чи ні? Чи нам ще треба? Ні. Стріляти, звичайно, ні. Треба настрілювати, багато. Настрілювати треба, але принцип зрозумілий. Тут дійсно, і насправді фіксація не така сильна. Не така сильна, тобто, так. Тобто її не треба перетискати, вона повертається потім. Пошук баланса, пошук оцього баланса самостійно він відбувається, у кожного свій пошук. Приготуватись, фіналізуємось. Щоб було красиво і на камеру, а то ж ніхто не повірить. Ну, добре. Готовий? Так. Вогонь! Ну, красунчик, що з підручника по стрільбі? Розряджай! Тема темпової стрільби більш-менш зрозуміла. Двоєчки, білдріли, де по 6 пострілів, будь-яка кількість. Так, щільного вогню, то може бути і 5, і 6, і 10. Це все треба настрілювати. Оцей особистий баланс, він з'їдає багато набоїв. Так, він з'їдає набої, але хочете стати вправним стрільцем, нікуди діватись, треба то все стріляти. Наступна тема – це там перенесення вогню з цілі на ціль. І хочу звернути на порядок перенесення. Дуже багато спортсменів, фактично всі спортсмени, і фактично всі ті, хто тільки починають стріляти, чомусь починають стріляти по мішеням зліва направо, зліва направо. От постав тарілочки, постав хоч що, дай зброю, і ви так само стріляєте зліва направо, правда? Абсолютно. Абсолютно. Так, але стріляти зліва направо не дуже, ну як би так, грамотно, так? Тому що в житті, при самообороні, ну, при бойових діях, в якихось ситуаціях, де ми будемо використовувати зброю в реальній ситуації, ми не будемо стояти в відкритому полі і ще щось. Ми будемо шукати якісь укриття, будемо десь якось переміщуватись. І от саме в ці укриття будь-які
Так, ми будемо, якщо з правої руки, обходити справа і стріляти справа від укриття. Пане Георгій, ви такий молодий, красивий, можете попрацювати укриттям. От якщо я буду виходити за укриття, відповідно, в мене відкриється першою права мішенька, не ліва. І виходить, що? Що в спорті, в тренуваннях ми стріляємо зліво направо, напрацьовуємо цю таку навичку, а якщо нам доведеться, нам прийдеться стріляти справа наліво. І ніби це одне те саме, але реально, так, швидкість стрільби зліво направо може бути такою влучною і шикарною, а почни стріляти справа наліво, і все-таки зільється в нікуди. Нам не потрібно дві навички стрільби там, треба одна. Тобто ми стріляємо все завжди з правої руки, справа наліво, тому що укриття, будь-які моменти. Це правило аналогічне і для шульги? Ну ні, дослухайте ж далі. Так, що ми з правої руки стріляємо все справа наліво, а з лівої руки, от продовжуйте працювати укриттям. Ну не такі вже рогати, а нормально. Так, а якщо ми стріляємо з лівої руки, то саме от з лівої руки нам все відкривається, наш сектор відкривається зліва направо. Тому, стріляючи з правої руки, стріляємо завжди справа наліво, стріляючи з лівої руки, стріляємо зліва направо. Наступний момент, дивіться. Якщо от дати вам зброю, ну чи як, запобіжничок, знов-таки, будемо трохи нею тикати, я її відкрив, затворна затримка, патронник пустий, будь ласка. От, візьміть зброю, подивіться на нас, направте на нас зброю, ну сюди, і на, ну, на нас направте зброю. Це доля інструкторів. А тепер ви хочете бігти, куди вам буде зручно бігти? Зі зброєю. Правіше. Туди, правіше. Да. Тобто, бачите, що до чого це я веду? Що, наприклад, якщо буде в мене ворог, нападник, він буде бігти справа наліво, то само поводочка для того, щоб його знищити, тобто мені відповідно треба стріляти справа наліво вбити. Я це веду до того, що всі стрілецькі тренування на мішенній обстановці ми повинні вести з правої руки справа наліво. І так. Я пояснив достатньо зрозуміло. Так, так? Так. Тому наше завдання, ми маємо тарілочки дві справа, дві тарілочки зліво. Оці маленькі? Оці маленькі. То ми працюємо наступним чином. Знов таки, пам'ятаєте, ми того разу стріляли порядок враження мішеней верхня і нижня. Так. Так, тому що ворог, супротивник не стрибає. Ну якщо він з'явився. А він присідає тільки, тому верхнє положення, нижнє. Після верхнього він може перейти в нижнє. Тому верх-низ завжди, а не низ-верх. То от знов-таки момент на тренування положення справа наліво, зверху вниз. Так? І якщо є тактична послідовність від ближніх до дальніх. Так? Це зрозуміло. Є такий момент. Так. Тому праву групу верх-низ. Ліву групу. Центральну мішеньку, спліт, який ми сьогодні тренували, дин-дин, в ліву групу, вверх-вниз, вправа закінчена, один прохід, 6 пострілів. Завдання зрозуміло? Зрозуміло. Беремо зброю. Ми працюємо комплексно над всіми темами зразу. Заряджай! Повільно, стабільно, непоганий час, 13.45. Заряджай! Фіналізуємося, зрозуміло завдання? Так. Стрілець готовий? Так. Увага! Хід! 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 Ну дивись, красунчик, ти можеш, якщо на тебе трохи натиснути. Може повіджимаємось? 12.80. Чи так пойде? Сьогодні почнемо з того, що ми вже робили. Не раз, і не два, і не три. Наша тема перша – це швидкісна зарядка. Вона нічим не відрізняється від звичайної зарядки.
Ми просто розглянемо ще раз, я повторюсь, про правильне розміщення магазинів на тілі. Тобто один підсумочок там у цивільних, так, у військових може бути більше. Тобто підсумок і магазин розташовуємо на поясі чи на якійсь іншій конструкції на тілі таким чином для правші, щоб набої дивились якби зліво направо. Для чого це потрібно? Для тої ж самої швидкісної зарядки. Щоб ми наклали зверху руку і чітким рухом вийняли магазин. І потім, коли ми його досилаємо, щоб п'яточка магазина знаходилась саме в руці. Щоб в мене був мощний такий посил, і не треба було додатково добивати, і не б сталося тої проблемки, яка у нас була. Тобто ми це бачили. Це перший момент. Другий момент. Так зручно це робити і швидко. Наприклад, коли ми розміщуємо магазини традиційно, а ще особливо, коли вони потім на броні, для того, щоб його дістати, треба бачити, як руку викрутити. Тобто, якщо ми візьмемо так, приєднати, нам буде якось не дуже. Так, тому ми викручуємо руку, так само і тут. Рука викручується, це незручно, тому хват буде не такий фіксований, да, буде все розхлябано і нестабільно. І витратимо якісь секундочки. І не то, що секундочки. Це може привести до того, що ми будемо нечітко утримувати. Відповідно, магазин піде нечітко, буде перекосик, в шахточку не зайде зразу. І це з секундочок може перетворитись і в хвилину, і більше. Да? Тобто, а що, якщо це буде якась специфічна ситуація, додатково паніка, одно влучання, і потім дан-дан-дан, танці з бубном чи з магазином, ну то теж будуть танці. Тому ми вставили навіть таким чином, все вийшло добре, але ми бачили, магаз може випасти. Потім, як америкоси рекомендують добивати, садять по тому магазину, луплять. На що його лупити? Тут є фіксатори, так? Які не дають йому зайти більше, чим треба. Але все ж можна зробити. Якщо там бочка дати по газу, то і той фіксатор відпаде, і магаз залізе більше, чим треба. Відповідно, він залізе, і все ця конструкція затихнеться. Заряджання не відбудеться. І ми такі, хоп, а що робити? Таке буває. Тому чітке розміщення – це перший момент роботи взагалі зі зброєю. Заряджання. Без чіткого заряджання ми не можемо вести вогонь. Подальшому перезарядки і заміни магазинів. Так, при нечіткому розташуванні магазинів на тілі, коли у нас вони лежать десь, ну там, в кишені, наприклад, можна покласти зручно, так? Але наскільки це буде зручно? Коли я буду бігти, ця штука може не втриматись там. Хіба що ліпи тут приробити? Та, чим більше лайфхаків, тим все складніше. Тому простота – це у нас запорука успіху. Тому розташували. Наступний момент. Беру зброю. Затворна затримочка у нас. Я здібу затворної затримочки. Зброя розряджена. Ще разочок перевіряю, оскільки буду спрямовувати ствола на операторів для того, щоб ви чіткіше зрозуміли і показувати ці моменти. Пане Георгію, дивимось. У нас є знов-таки, що таке швидкісна зарядка? Це така сама, але виконується чітко. От ми зараз подивимось на вас, може трохи посміємося, але так це буде корисно. Чітка фіксація, от у нас є чітка фіксація, ми виймаємо, зарядились і ми готові до стрільби. Наскільки це швидко? Ну, не знаю, певно, що швидко. Тобто зброя розряджена, так, знаходиться там в патрульному, незарядженому, в будь-якому стані. Де б ми її не взяли, ми швидко. Я вже готовий до пострілу. І досить швидко. Це важливо. Важливо швиденько заряджатись за будь-яких умов. То саме стосується і будь-яких подальших маніпуляцій. Тому зараз ми почнемо саме з цієї швидкісної зарядки. І так, техніка простецька. Ми з нею вже працювали, ми заряджались вдома, але типу газу не давали. Зараз пан Георгій покаже, наскільки він може газанути і бути таким хоп. Приготувався? Прошу. Пана до гіляки? Знову таки, яка гіляка? Дивимось, щоб камера бачила цей. Гіляка – це дурне в голові. Ми пана до
заряджання, швидкість того заряджання запрошуємо. І так, ми не тренувались, ми не накатували це все. Зараз пан Георгій покаже, наскільки він може зробити це швидкість заряджання, от, з нуля. А потім ми трошки похолостимо і подивимось, який прогрес буде там через якихось півгодини з тим швидкістю заряджання і вже з бойовою стрільбою. Зараз без бойової, холостимо, заряджаємось і перейдемо до стрільби. Швидкість заряджання нам потрібно перед терміновим відкриттям вогню. Тому що швидко зарядитись і потім нічого не робити, ну це безглуздо. Немає сенсу. Згодом. І так, заряджай. От, робота з запобіжником. Хочу звернути увагу на те, що якщо ми будемо відкривати вогонь безпосередньо зразу, то нема сенсу ставити на запобіжник якомусь проміжному етапі. Ми заряджаємось і зразу наводимось на ціль, і наша вправа буде відкриття вогню. Тому запобіжник тут зайвий. Стрілець розумний і розуміє, коли треба той запобіжничок, а коли ні. Є такий момент? Я зрозумів. Розряджай! Добре. Я скажу, що у вас виходить непогано, але швидкості треба трохи додати. Приготуватись. Стрілець готовий? Напевно. Вогонь! Імітуємо постріл, звичайно. Холощіння повинно бути саме таким, як і бойова стрільба. З чітким прицілюванням в мішеньку. Я ж казав, по горобцям ми не стріляємо. Ми обов'язково цілимось, так? Визначаємо ціль, з якою ми працюємо. Холощіння таке саме, як бойова стрільба. Чітке заряджання, чітке прицілювання, чіткий постріл, імітація пострілу. Зрозуміло? Зрозуміло. Розряджай. Тоді тільки буде сенс холощіння, якщо воно буде таке саме. Якщо ми не будемо цілитись, якщо ми будемо імітувати дії, то нічого з того не вийде. ККД буде дуже низьке. Зрозуміло. Увага! Заряджай! Ну от, розряджай! Яка проблематика у вас відбувається з цим? Нечітко заходить магазин в шахту. Нечітко заходить магазин в шахту, тому що недостатньо розвертаємо до себе, тобто недостатньо утримання, тобто от розвернули. Іноді можна навіть побачити зріз шахти. Як тільки ви побачите протилежний зріз шахти, воно буде легше навіть залітати. Тобто ми бачимо протилежний зріз шахти і туди влітає. Протилежний зріз шахти і воно влітає. Протилежний зріз шахти, і воно влітає. Бачите? Зрозумів. Спробуйте. Але це не обов'язково. Тут набагато більшу роль відіграє кількість холощіння. Після 100-го, 200-го, 500-го, 1000-го разу, навіть не бачу там тої шахти магазину, все буде влітати більш стабільно і надійно. Прошу. І так, ціль, визначились, холощіння наступним чином. Заряджаємось. І робимо два швидкісних постріли. Тобто, пам'ятаємо, ялинка, у нас є навички, ми тренували того разу швидкісні постріли. Тому чому нам то не задіяти? В нашу навчальну вправу швидкісна зарядка, швидкісна стрільба, красунчик. За командою, вогонь! Дабл альфа! Дабл альфа! Підтверджую! Порядимо магазини і зробимо то по металевій, шикарній біленькій мішеньці, яка нас чекає. Увага! Тому беру таймер, даю відлік часу, і ви показуєте, наскільки ви можете швиденько. Ми трохи підхолостили, і я сподіваюсь, ну, на якийсь пристойний результат. Готов? Стрілець готовий? Готовий. Увага! П'ять, 53. Розряджай.
Заряджаємось, розряджаємось. Це все маніпуляції. Чим більше ми напрацьовуємо маніпуляції зі зброєю, тим впевненіше ми з нею будемо в подальшому. Спробуємо ще раз. Стрілець готовий? Готовий. Увага! Проблема, пусти. Увага! От дивіться, наша наступна тема – це усунення затримок і перезарядка. Перше і головне в такому випадку, що треба зробити? Замінити магазин. Ні. Наведіться на ціль. От, якщо закінчились, тобто натисли на спусковий гачок і постріл не відбувається, що треба зробити? Перевірити. Оглянути вікно викиду гільзи. Для того, щоб зрозуміти, якщо затвор у нас стоїть в передньому положенні, нам достатньо буде перезарядитись і дослати наступний набій. Якщо у нас зброя стала на затворну затримку, ми виконуємо заміну магазину. Тому розряджай. Розрядили. Стоп! Оскільки ми оглянули і бачимо, що тут порожньо, достатньо в напрямку мішені натиснути на затворну затримку і зробити контрольний постріл. І зброя у нас розряджена. Зрозуміло? Ну так, тут уарочки свої. Оптимізація стрільця. Не завжди потрібно виконувати то ті зайві дії. Ми побачили, що патронник у нас порожній. Затвор стоїть в задньому положенні, ми можемо зняти затвор до затримки і зробити контрольний постріл. Є такий момент, є такий момент. Беремо наступний магазин і ще попрацюємо над темою швидкісного заряджання зі швидкістю стрільбою. У вас виходить добре, ви достатньо багато стріляли з калаша і це дає певний досвід, дається в знаки. Нічого тут не скажеш. Ви не новачок. Так, і коли дивляться відео і кажуть, з першого разу так не буде. Пан Георгій працював з калашом, і це працює зараз зарочкою. Будь-який досвід залишається з нами. Увага! Вот. 5.09. Найкращий час сьогодні. Це добре. Розряджай. Фіналізуємо цю вправу шикарною швидкістю і чіткими, головне, діями. Увага! Молодець. 5.06. По часу не просунувся. Чіткість дій приблизно однакова. Одноманітність. Це запорука успіху. Одне те саме, але 100% виконано. Молодець. Розряджай. Ставимо зброю в ставницю. І готуємось до продовження нашого тренування, а саме до заміни магазину. Заміна магазина – важливий елемент. Важливий елемент, але момент, яка це заміна магазина? При самозахисті. І в екстремальних ситуаціях ми робимо так звану екстрену заміну магазина. Коли у нас набої закінчились, арочка стала на затворну затримку, нам треба швидко від'єднати магазин і приєднати наступний. Тобто ми його скидаємо просто на землю. Ми можемо його від'єднати рукою і кинути, а можемо за рахунок руху зброєю. Тому все відбувається приблизно так. Я веду вогонь, в мене закінчуються набої, я оглядаю шахту, оцінюю ситуацію і приймаю рішення про зміну магазина. Оглянув шахту викида, перевожу зброю в фіксоване положення, в цей момент скидаю магаз, достаю наступний, приєдную, знімаю затворної затримки і продовжую вести вогонь. Ще разок. Веду вогонь. Набої закінчились. Оцінюю, що тут немає затика. Не застряв лагільза.
ніяких інших моментів, окрім необхідності заміни магазина. Оцінив, що мені необхідна заміна магазина, таким рухом прокручуючим, да, який от при цьому буде магаз вилітати, я його викидаю. Хоча він підпружинений, і навіть якщо я просто натисну на клавішу скидання, він теж випаде. І тут є питання, деякі просунуті стрільці, так звані просунуті, кажуть, а ми повинні залишатись на лінії вогню, да, коли ми міняємо магазин. Це буде екстрена зміна або тактична в тому випадку, коли набій залишається в патроннику. Так от скажу, що в будь-якому випадку і в тактичній зміні, і в екстреній зміні нема сенсу залишатись на лінії, тому що зробити, навіть якщо залишається патрон в патроннику, зробити прицільний постріл буде незручно і цей постріл не буде прицільним, це постріл буде навмання, але це буде не чітке утримання. Тобто в цей момент я не бачу, я можу от не влучити, і це буде от відсутність стабільності не дає нам робити чіткі маніпуляції зі зброєю, а саме переведення зброї в чітке положення, де я можу чітко приєднати магазин, де я можу чітко приєднати магазин. От головне, чіткість рухів. І це буде набагато швидше. Погляд, знов-таки, контроль сектору – це одна складова. Контроль розміщення спорядження, контроль безпосередньо зброї. Так, я витрачаю там пів секунди, там 30 сотих секунди на те, щоб перевести погляд, на те, щоб за цей час нічого радикального не зміниться. Але якщо я не подивлюсь і не зроблю чіткі рухи, потім затики можуть перейти в хвилини, а не секунди. І ці хвилини будуть вже вирішувати вашу долю. Тому чіткі маніпуляції при зоровому контролі. Тобто ми глянули, я беру магазин. Може, я буду брати якийсь інший. Тобто якщо в мене буде декілька магазинів, я визначусь, хоп, взяв цей, так? Наскільки я перевів той погляд? Долі секунди. Тому ще раз фіксую, огляну. Цей самий час, потім знов сектор. Фіксація. Глянув на магаз, приєднав. Затворна затримка, продовжую вести вогонь. Це зрозуміло? Зрозуміло. Наступний момент. Тактична так звана заміна магазина в тому випадку, якщо набої у нас можливо закінчуються, чи при певних діях, якщо ми виходимо з укриття, переміщуємось, готуємось до якогось руху, коли нам потрібно бути впевненим, що у нас повний магазин і є певний там запас міцності так званої. Тактична заміна відбувається без скидання магазину на землю, а з збереженням його на тілі. Самим простішим способом тактичної заміни – це є безпосередньо від'єднання магазину, укладання його будь-куди, якщо у вас є там підсумки додаткові, чи там сумка скидання, от укладання його будь-куди, ми його поклали, потім беремо новий магазин, заряджаємось, і ми вже готові до ведення вогню, чи переходимо на запобіжничок і рухаємось далі. Тобто, від'єднали, вкладання, наступний магазин взяли, приєднали. Чітко. Від'єднали, вклали, достали, приєднали. Перший момент. Є просунуті техніки. Просунуті техніки виглядають приблизно так, коли ми спочатку беремо магазин, наприклад, я і поклав магазин в підсумочок, і готовий до ведення вогню. Це якийсь тетріс. І чітко, бачите, в мене чітко входить все в підсумочок, тому що, по-перше, кут магазина. Я хлоп і вклав, хлоп і вклав, хлоп і вклав, і то саме відбувається з багатьма типами підсумків, не обов'язково пластиковими. Тому почнемо з екстреної заміни. Оглянули, скинули, приєднали, перейшли.
до положення. І потім перейдемо до тактичної заміни. І будемо робити саме варіант. Магазин приєднано, магазин уклали, наступний приєднали і готові до ведення вогню. Пане, пістолет у рукоятку беремо зразу. Ззаді кишені приєднуємо шикарний магаз. Приєднуємо. Затворна затримочка у нас є. І зараз імітуємо прицілювання. От мішенька у нас прямо. І робимо екстрену заміну магазину. Оглядаємо, скидаємо, дістаємо, приєднуємо, затворна затримка і продовжуємо вести вогонь. Я вважаю свою задачу виконаною. Він зрозумів, ви, мабуть, також. Давай ще раз. І так, на ціль, оглянули, скидання, затворна затримка, на ціль. От. Отут якраз той елемент швидкісної зарядки, який сьогодні був, так він активно працює. Швидкісна зарядка саме і є момент при перезарядці, чітке утримання. Ми працювали цю швидкісну зарядку, а зараз ми її інтегруємо в момент перезаряджання зброї. Зрозуміло. І так, пане Георгій, заряджай. Запобіжничок. На мене не дивимось, працюємо з цією шикарною білою мішенькою. За готовності, без таймера, повільно. Перший проходик. Вогонь. Оглянули. Скін, оп. Недостатньо впевнений рух, бачите? Оглянули. Скинули. Приєднали. Нормально, це теж варіант. Один із варіантів, але цей варіант віддає отакий затик. Чому? Тому що стрільці частенько недостатньо ефективно відпускають ручечку заряджання, приторможують. І оце наша наступна тема. Затики. Один із варіантів затика саме при таких діях. Розряджай. Перше, від'єднуємо магазин. Тепер оглядаємо обов'язково тепер ще раз, тому що у нас відбулось непорозуміння. І робимо контрольний постріл. Тема йде сама, ми навіть її спеціально не підгадуємо. Бачите як? І так, заряджай. Чіткий рух, запобіжничок. Зараз ми не робимо швидкісну стрільбу, а робимо заміну магазину. Вогонь. Оглянули, скинули, приєднали, затворна затримка, вогонь. Все вірно, розряджай. Та, тут є певний алгоритм. Є певний алгоритм, і цей алгоритм хорошо працює, поки ми холостимо. Як тільки ми починаємо стріляти, все завжди стає якось не так впевнено, як було до цього. Стоп. Але це норма, нічого з цим не зробиш. Тому холощіння без бойової стрільби недостатньо ефективні. Схолостити треба багато, але й обов'язково стріляти. Не можна. Так, зекономити набойчик і сказати, от я взагалі не буду стріляти, я щось так нахолощу. Ні, стрільба саме як лакмусовий папір. Він проявляє ото все, що в нас, всі наші бока і недоліки. Готовий? Заряджай! Запобіжничок. Готовий? Так. Вогонь. Що, опустив зброю? Шо? Давай, давай. Розряджай. Я кажу про те, щоб наведи зброю на ціль. Коли припинилась стрільба, хоча це і навчальна вправа, так, ти знав, що там треба в заміну магазину, кинув сюди кудись
і не оглянув. Треба оглянути на лінії прицілювання, після чого перейти і почати зміну магазину. Тобто оці помилки, коли ми типу, знаємо, що будемо робити, і не напрацьовуємо чисту техніку, а починаємо іти, ну вже як там іти. Ще раз, я хочу звернути увагу всіх, що оглядувати треба саме в цей момент. При холощіді це було ефективно і все правильно, а при стрільбі починається така штука. Тому постріляти варто всім, хто хоче навчити. Заряджай! Запобіжничок. Вогонь! Оглянули, скинули, приєднали, затворна затримка. Ну, так непогано. От розуміння приходить зі стрільбою, з холощінням і зі стрільбою. Комплекс, комплекс. Розряджай. І так, тепер прохолостимо тактичну зміну. Ну, давай спробуємо, що ми можемо зробити. Знов-таки, зброю на ціль. Міняємо. Знов. Обов'язково завжди оглядаємо. Напрацьовуємо це. Може зараз це і недоцільно, типу, оглянути. Але ми оглядаємо автоматично і переходимо до заміни. Тобто всі заміни починаються з того, що оглядаємо. Вкладаємо. Єсть. Від'єднуємо. Приєднуємо. Нічого не треба натискати. Стрілець. Розумний? Розуміє, що патрончик в патроннику. Зброя може бути навіть на запобіжнику. Може бути зняти з запобіжника. Ми робимо заміну магазину для якихось подальших дій. Пересування. Для того, щоб бути впевненим, що зброя 100% споряджена, заряджена і готова. Достатньою кількістю набоїв. Достатньою кількістю набоїв. Ще разочок. Під сумочок. Давайте. Оглянули, від'єднали. Незручна кишеня. Ну, дістали, приєднали і прийняли рішення про те, що будете робити далі. Це непогано. А не хочете спробувати цю хитру карусель? Карусель? Давайте спробуємо. Давайте, виймаємо. Ну, це не карусель, це тетріс. Тетріс, не знаю, що таке. Давай. Фіксуємо зброю, виймаємо магаз, тоді накладаємо, бити, опа. І от, коли от саме так тримаємо, таким рухом, хоп, і він туди влітає самостійно. Ну, ха-ха-ха. Ну, це мало ймовірно, це для просунутих. Ну, просунутих так само. Хорошо. Ми ж до чого? Вивели. Ідемо. Взяли. Взяли. Ну, от, зверху наклали, виняли, так і, ну, хай не так швидко, але якесь там розуміння є, тобто. От, ага, внутрішня сторона. Внутрішня сторона. От. Так, є. Недостатньо надійно, тому за рахунок хватів, але це треба окремо тренувати. Заряджай! Запобіжничок. Стрілець готовий? Так. Увага! Вогонь! Оглянули магазин, уклали, дістали наступний, приєднали. Запобіжничок. І ми готові для будь-яких наступних дій. От так. Розряджай. Поставимо ставничку, доспорядимось і зробимо таку карусель, декілька замін тактичних. Тому що ми можемо раз поміняти, два поміняти, три поміняти, зробити три серії пострілів при каруселі тактичної заміни. Заряджай. Чіткі постріли з утриманням. Пам'ятаємо все, що є. Стрілець готовий? Так. Вогонь. Оглянув, фіксація, укладання, приєднання.
Вогонь, давай. Від'єднали. Підсумочок. Наступний. Приєднали. Вогонь. Від'єднали. Чітке укладання. Стоп, стрільба. Ну, непогано. Я бачу, що теж розуміння є, але це все треба холостити. Розряджай. І так, об'єднаємо швидкісну зарядку, яка буде відбуватись в комплексі з перезарядкою. Тобто перший магаз, який у нас є, закінчились тобою. Ми скидаємо і швидкісна перезарядка відбувається, де ви швидко дістаєте магазин, приєднуєте і відкриваємо вогонь. Так, екстрене скидання. Окей. Тобто, зрозуміло, де у нас швидкість, де той елемент, який ми сьогодні напрацьовували. Ми зараз будемо пробувати. Саме при заміні магазина. Прошу, заряджай. Готовий? Напевно. Увага! Ну, непогано. А тепер від'єднуємо магазин, укладаємо в підсумок. У нас залишився набій, так? Приєднуємо порожній магазин. Це як тренуватись. Для того, щоб кожен раз не розряджатись, ми можемо використовувати наступну техніку. Все, приготуватись. Увага! «8.77. Бачите, магазин знаходиться попереду. Для того, щоб я безпечно його взяв, зробіть два кроки вперед. Раз, два. Я підніму магазин, і ви повернетесь на лінію ведення вогню. Знов-таки, від'єднуємо магазин, навчальна вправа, укладаємо підсумок, приєднуємо цей. У нас залишається набойчик. Увага! Бачите, проблематика. Всі три рази у нас магазин не вискакував. Дивіться, від'єднуємо. Приєднуємо порожній. Спробуйте не тіліпати зброю. Якщо у вас нема чіткого руху, просто натисніть і почекайте там мікросекунду, коли він упаде сам. От давайте спробуємо зараз. Оглянув. Все. І бачите, нічого нікуди не за. Як тільки він починає падати, ви переводите зброю і робите перезарядку. Зрозуміло? Тобто не панікуємо, не робимо таких от рухів. Увага! Це набагато красивіше. Розряджай! Набойчики закінчились. Перед тим, як виконати процедуру розряджання, якби ви оглянули, ви б знали, що там нема набоя, і не очікували, що він звідкись випаде. Уважність, уважність, понад усе. Зброю в ставницю і розберемо наступне питання – усунення затримок і можливих проблем зі зброєю. Пане Георгій, у нас за наші декілька програм, да, четверта ця, якщо бути більш точним, було декілька проблем. Перша проблема зі зброєю, яка сталася, це коли недостатньо був вставлений магазин, і він у нас випав. Це характерна проблема роботи з АР-системою. Тобто недостатня фіксація магазина в шахті, да, є головною проблемою. Недозарядки і всіх інших проблем, які відбуваються. Тобто патрон не досилається, може бути якийсь перекос, затик, чи ще щось. Це може бути як
не до вставляння магазину, так? Я так, як і занадто глибоко заходить в магазин, коли фіксатор якимось чином вже псується, і достатньо сильно можна його туди диц, і він там сидить. Є декілька рекомендацій. Перша – це коли ми приєднуємо магазин, чітко приєднавши, ми можемо потягнути його. Трошки, потестувати. Так, тест. Якщо він заліз занадто, він стане на місце. Якщо він не зафіксувався, він вийде і він опиниться у вас в руках. Перший момент. Фіксація і мікро цей. Це якщо бути дуже впевненим. Наприклад, я працюю зі своєю зброєю, я в ній настільки впевнений, що не роблю таких тестів. Ну, може, якби роки на тренування, так, з АР-системами, ми працюємо давно вже, так, не перший, не другий, не п'ятий. Ну, як мінімум, там, з 2010 року АР-системи є у нас в обігу. Тому цей момент чіткої фіксації. Так, в американській армії рекомендують добити, зарядитись. Опа, тут треба взяти просто інший магазин, на якому можна це показати. Без набоїв, от там, добити і зарядитись. Добити, зарядитись. Стріляємо, щось літак, добили, зарядились. Добили, зарядились. Як варіант. Але знов-таки, фіксатори в військових магазинах американських, вони, по-перше, магазини металеві, у них такі великі ці. Фіксатори, які, ну, блін, набагато надійніші пластикових. Хоча такі пластикові магазини не гірше металевих. Тому оцей момент добити, зарядити, він усуває такий момент. Робочий варіант. Але найнадійніше – це приєднати і потягти. Приєднати і потягти. Це дуже розповсюджена проблема роботи зі зброєю. Наступна проблема. Так само відбувається недостатньо чітке приєднання, яке потребує так, ну, колосальних зусиль тоді буває. Тому що заряджають, в магази влазить не 30, там, а 31 набій. І цей 31 набій відстає і не дає підпружинити от саме затворчик. І туди він ніяк. Народ, звісно, може все запихнути, що завгодно. Але на що нам запихувати, не впіхуємо, знаєте, як кажуть. Тому при заряджанні набойчик повинен залишитись справа. Якщо він буде зліва, це точно буде лишнє. Друга рекомендація, кажуть, заряджайте не 30, а 29 набоїв для легкості заряджання. Це теж працює, але знов-таки, якщо хороші магазини, це не потрібно. Достатньо спорядити 30, а не 31 набойчиком. І цього буде досить. Спорядили норму, і все зарядиться. Бажаєте полегшити собі задачу? Спорядіть 29, навіть 28. Так, для того, щоб бути впевненим. В роботі зі зброєю дуже важлива впевненість. Наступна проблемка. Наступна проблемка – це коли ми от заряджаємось і десь не дотягли. Тобто іноді буває, ми подаємо затвор назад, але не взвели достатньо його. І от в цей момент, коли потягли, іноді буває, сам затвор підчеплює набойчик, навіть не за донце гільзи, а за саму гільзу. І відбувається недоподача, утик, подвійна подача, що завгодно може бути. Тому дуже важливо – це чіткі рухи, чіткий рух. Підвели, чітко відпустили. Тому що наступною проблемою є – це коли ми супроводжуємо і, от бачите, недозакрилось. Так, і тут затвор недозакрився. Тут моменти на арочках. Є такі добивалочка на цій моделі, у нас немає її. Тому момент чіткого руху. При чіткому русі... Без супроводжування. Так, без супроводжування. Затвор підхвачує набійчик і він туди заходить. Трапилось, яке сьогодні у нас було, коли трапилось? От, то, що трапилось. Перше і головне, що треба, від'їдати магазин. Але
такій ситуації дуже часто від'єднати магазин дуже важко, тому що він там розклинений. Тому треба перше, що зробити, вперти приклад в ногу і поставити затворну затримку. Да, постановка на затворну затримку прослабить саме оцей момент. І там ті набої, які будуть, так, ми від'єднуємо магазин, і потім, якщо там є двійна подача, ми можемо засунути і пальцями це все усунути. Так? Моменти. Не, от проблематика в тому, що коли сталося там затик, народ починає тягнути магазин, а він не виходить, тому що це мощно розклинило, тому що є певний тиск. В ногу затворна затримка, від'єднали потужним рухом, і тоді все, що там 2-3 набої, які там збились в кучу, ми можемо дістати. Наступна проблематика є саме в тих газах, які потрапляють в ствольну коробочку. Недостатньо почищена зброя, коли там в патроннику може бути достатньо, ну, брудно, так, скажімо так. Це може приводити до того, що там буде залишатись гільза. Так? Тобто стріляна гільза не викидається. Не викидається гільза, іноді таке буває. Потримайте, будь ласка. Іноді таке буває, гільза не викидається, ми тянемо, і нічого не відбувається. Яким чином це усувається? Приклад, для того, щоб не відламати трубу, так, ми складаємо приклад і робимо таким моментом, от, об землю. Робимо удар приклада в землю і безпосередньо викид гільзи. В цьому випадку в 95% це працює. Можна, звісно, не складати приклад, так? Ну, щоб не погнути тут. Але щоб труба, так, може, я якось одламав трубу, так, вона по різьбі пенькнула і одлетіла. Одне туди, одне сюди, і такий га! Тому рекомендую скласти і зробити певний рух. Одночасно? Одночасно, так. Снипичество. Оцей момент працює і в польових умовах, і в домашніх, і от де в тебе є підлога, де навіть можна в ногу, так? Ми можемо створити будь-який інтенсивний рух, так, для того, щоб цю проблему усунути. Прикипає гільзочка, прикипає. Нічого з цим не зробиш, тому що потрапляють порохові гази в ствольну коробку. Ці всі дії, про які ти зараз розповідаєш, вони працюють в польових умовах, реально, коли там? Вони працюють в будь-яких умовах. Тобто підлога не обов'язкова. Можна навіть коліно використовувати при ударі, так, і усуненні. Тобто ми це можемо зробити будь-коли за потреби. За потреби. От такі моменти. Тому ми сьогодні розглянули, дивіться. Чи є питання? Ну, стан своєї зброї, чим ти слідкуєш за неї, якщо воно почищено, то таких проблем може уникати, ну, і не виникати взагалі. Я стріляю багато, так, таких проблем фактично не виникає. Ці проблеми виникають, ну, дощ, бруд. Треба створити надсерйозні умови, при якій будь-яка зброя скаже, ну я вже поржавів, та, що ти від мене хочеш, так? Тому якщо я ще не ржавий і хоч трохи доглянутий, то це буде працювати. Тема сьогоднішньої програми – стрілецькі положення. А саме положення стоячі, це ми вже розглядали. Потім положення з коліна, там деякі варіанти цього положення. І положення лежачі. Як ви вважаєте, яка, ну, найрозповсюдженіше положення для стрільби і, мабуть, найзручніше? Ну, залежно від того, де ти знаходишся. Взагалі. Я думаю, лежачі. Лежачі, правильно. Тому що будь-де ти знаходишся, коли ти лежиш, твій профіль мінімальний, так? І тобі найзручніше, тому що в тебе є багато точок опори. Ліктями, зброєю, будь-чим. Стоячи в нас саме таке хитке стрілецьке положення. Але ми починаємо стоячи. Чому? Ми це вже розглядали. Тому що ми ходимо? Тому що ми ходимо, так, звісно. Ми ж не лежимо, ми переміщуємось, ходимо, живемо стоячи. Тому стоячи – це для нас природне. По-друге,
стоячи тренуватись простіше, розібрати багато всяких маніпуляцій зі зброєю, стоячи простіше, лежачи, це все зробити складніше, і ККД від наших занять буде набагато менше. Тому стоячи ми працюємо в тренувальному режимі. Коліно і лежачі – це більш прикладні положення. Так? Так. Тому ми це саме і розглянемо. Що ми маємо? Положення стоячі. Пам'ятаємо, стоїмо паралельненько, так, ножки не розкидаємо. У разі, якщо у нас буде там укриття, ми трошки збільшуємо корпус. Так? Без укриття фактично рівно. Тобто у нас одна та сама стійка. То саме стосується і з коліном. Коліно дуже важливо пояснити саме з точки зору роботи з укриттям і багатоцільового використання цього положення. Тому перший момент динамічного коліна – це коли ми знижуємо свій профіль, понижуємось, так скажемо. Але при цьому відстань до цілей може бути так само незначна. Там коротка дистанція, середня, щось таке. Тому що на далекій цілі так, нам потрібно зайняти стабільне положення, лежачи. Але іноді нам буває місцевість, не дозволяє того зробити, тому що у нас же воно не пласке, як стіл, так? А земля така різна, скажімо так. Чекай, вона що, не пласка? Ну так, не пласка, хоча Террі Пратчетт дуже шикарно розповів про цю пласку землю. Рекомендую, якщо ви тим... Але в будь-якому випадку, навіть якщо вона пласка, нам поталанило, що вона горизонтальна, а не вертикальна. Ну, мабуть. Дуже складно для мене, скажу таке. Я так глибоко не думаю. Добре. Тому дивіться, земля має певні складочки, і вона нам не дозволяє стріляти лежачи. Тому ми переходимо в так зване стабільне коліно. Тому у нас і динамічне коліно, коли ми змінюємо, да, положення стоячи, коліно, знов стоячи, переміщуюсь на місцевості, між укриттями, будь-де. І є більш стаціонарне коліно, при якому ми стабілізуємо максимально і тіло, і зброю, для того, щоб були далекі влучні постріли. Розумієте? От. Тому почнемо з переходу звичайне динамічне коліно, яке типу простеньке і все таке. Візьму зброю для того, щоб то все продемонструвати. Знову-таки перевірю, зброя на затворній затримці, так, розряджена, як кажуть, зброя завжди заряджена, я так до неї ставлюся, але для того, щоб взяти і все показати, мені доведеться тикати тим стволом і в операторі, і саме, нічого, ніяк цього не оминути. І так, стійка, ми маємо положення, де ми скрутились, вклались. При переході в динамічне коліно нічого не змінюється. Тобто ми робимо крок вперед, фактично, і все інше залишається так само. Бачите? Тобто я встав знову, в мене фактично та сама стійка. Я перейшов на коліно, нічого не змінилось. Знову таки встав. Оце дуже важливо зрозуміти. Тому що, коли ми кажемо про фронтальні стійки, про фронтальні, всі кажуть, фронтальність – це good. Ніхто не заперечує проти фронтальності. А потім, як тільки ми переходимо до коліна, то військові, цивільні, люди, які навіть не тренувались, чомусь роблять дуже такі, ну, якось дивні речі. Да, розвертають корпус, де фронтальність змінюється. При зміні фронтальності, відповідно, приклад у нас був певної довжини, відстань між оком, до якої ми звикли. Так? Коли ми розвертаємо плечі, відповідно, все це рухається, наша красива морда лиця переміщується кудись на зброю, і ми тоді щось там хочемо прицілитись. До того ж, руки, відповідно, весь корпус розвернувся. Та була колись техніка, так званий трикутник, да? Коли ми ставали, сідали на ножку, певний трикутичок, опирали руку, розвертались, але то все не дуже ефективно, тому що, по-перше, все, що ззаду від мене, із того боку, із цього положення незручно будь-куди стартувати. Треба надзусилля, треба бути підготовленим. Підготовленим треба бути завжди при будь-яких стрілецьких вправах. Але тут є перенавантаження.
А якщо ти ще в броні, все, встати часто буває незручно. Наше положення, те динамічне коліно, яке я пропоную, дає можливість швидкого переходу в положеннях з коліна, положення лежачі. Знову таку, при певній техніці переходу в те стабільне коліно для стрільби вдалечінь. Тому, якщо от подивимось, ми смужка є, сама техніка виконання проста. Ми знаходимось в стрілецькій стійці, так? І коли ми робимо крок вперед, але крок вперед ми робимо трошечки всередину і трошечки безпосередньо ніжку підвертаємо всередину. Тобто це відбувається от таким чином, рівненько, так? Бачите? Ми рівненько підвернули, де коліно? Десь напроти моїх грудей. А коли я вкладаю зброю, зброя от іде повз коліно. Це потім дає мені можливість чітко працювати з укриттям. Тобто, коли ми робимо такий казачок, опа, бачите, нога і все, що буде, буде все стирчати з будь-якого укриття. І наша площа збільшується. Нам потрібно зробити крок вперед. Але якщо ми ногу залишимо прямою, чи розвернемо в цей бік, стабільність буде так само. От стабільніше розвернути всередину, для того, щоб вони не стояли на одній лінії і не було такого вітрового, да, схилу, щоб не здуло нас вправо чи зліво. Безпосередньо, рівненько, крок вперед, ножку підвернули. Ножка підвернулась, коліно пішло всередину. Ми стоїмо відносно стабільно. Де ліва нога? Рівно. Так, вона стоїть рівно. Ми не сідаємо на ногу, тому що оце все сідання, да, воно не дає стабільності. От, я стою на кістці, рівно, і ця нога стоїть рівненько. Тобто я з положення стоячи просто перейшов положення з коліна. Нічого не міняю, я ніде нікуди не спираюсь. От, розумієте? От я стояв стоячи, то саме відбулося. І коли перейшов положення з коліна, так само, я залишився таким самим. Дуже часто, коли проводимо навчальні стрільби, результат стрільби з коліна чомусь гірший, чим результат стоячи. І це тому, що ми не зберігаємо ту стабільність фронтальності, ми не зберігаємо правильне положення тіла, а переходячи на коліно, ми собі щось хочемо намацати, знайти якісь моменти, які тут нам допоможуть бути більш стабільним. А в цьому випадку нам не потрібно шукати щось більш стабільного. В цьому випадку ми понизились, піднялись, перемістились. Це динаміка. В динаміці нам потрібна швидкість. Тобто, коли ми швидко рухаємось, там, коліно, наприклад, вліворуч ми пішли, вже пішли. Тобто, перемістились вперед, там, знову коліно. Якісь укриття, якісь рухи. Так, це от використовується. Де? Наша фронтальність залишається, йде моя ефективність, швидкість того ведення вогню залишається. Тобто верхня частина тіла залишається незмінною. А низ – це шасі такі, знаєте, шасі для того, щоб додати швидкість. Так само в подальшому ми переходимо в положення лежачі з цього положення в коліно. Зараз дивіться, я все покажу, потім ми розберемо це все по елементах. Тому що зразу не вийде. Я от, знаєш, зараз дивлюсь і думаю, може глядачам вистачить твоєї демонстрації, а мені не доведеться займатися цим крадебалетом, бо... Я просто боюся, що я боюся розвалитися. Ми зберемо масаж, гарантую. Добре. І так, положення. Стоячи, де ми можемо дещо дозавантажити ніжку для того, щоб бути впевненим, стоячи, потім перехід коліно, і коли відбувається перехід лежачи тепер, ми, як при заміні, фіксуємо зброю перед пліччям, так, бачите, моя рука, я не кидаю її вперед, тому що на мені може бути будь-яке спорядження, я можу бути втомлений, і коли я провалююсь вперед, все навантаження йде на цю руку, її можна підвернути, що завгодно. До того ж, коли я провалююсь з того положення, мені повернутись і зробити будь-які інші дії неможливо. А при чіткій фіксації зброї я опускаю руку от тут,
тут, де центр ваги приблизно в мене розташований. Якщо я почну переходити в положення лежачі, де права нога моя йде назад, так, і де щось змінюється, по-перше, я можу перейти в положення сидячи для ведення вогню. По-друге, з цього положення я можу рванути в положення з коліна. По-третє, я можу просто побігти вперед, це зробити просто. А як тільки я провалився, от рука вперед, я вже нічого зробити не можу, поки я не дістанусь з землі або якимось такими карачками підірвусь і тоді вже буду кудись рухатись. Тому важливі, чіткі переходи – це дає мені свободу руху, велику свободу руху. Тобто я рухаюсь, переходжу, рука пішла, ніжка пішла, після чого я викидаю ніжку і переходжу в положення сюди. Я відпрацював, знову фіксація. Ліва, права, встав. І я бомба-ракета. Ще раз. Стоячи, коліно. Це не кардебалет, це невеличке тренування. І так, пане Георгій. Прошу на коліно переходить спочатку. Послухайте, послухайте, я хоч на колінок якийсь. Да на що, ми ж тут не падаємо якось моцно. Ні, я одягнув, мені коліно сказав, давай одягну якийсь на коліно. Пане Георгій, все, ти вже готовий? Так, страшне. Добренько, беремо зброю. Ставати на смужку? Ну, давайте на смужку спробуємо, якщо то вам допоможе. Смужка то для глядачів, щоб вони розуміли. Добре, я щоб орієнтувався. І так. Положення стоячи. Чітке положення стоячи, каже. У мене тут трохи не так, але ну, пойдемо. Ти маєш працювати на це. І так. А тепер коліно, давайте. Коліно. Є. Є контакт. Шикарно. Фактично непогано. Може, а тепер піднімаємось з коліна. Молодець. Знов коліно. Піднімаємось з коліна. Молодець. Хочу зауважити, пан Георгій, я це не пояснював, зробив це сам, молодець. Він кожен раз піднімався вперед. Чому? Тому що так простіше. Правильно, тому що так простіше. Але більшість наших стрільців, і військових, і цивільних, роблять отаке. Опа, а потім таке, хлоп, ідуть назад. Набагато складніше, от у нас центр ваги. І розумна людина зробить невеличкий крок вперед, а сильна людина зробить офігенний крок назад. Тому ходить тільки вперед, тому що ми ще й не бачимо, що там позаду. Молодець, пане. На значок? Ну, на значок не знаю. Стоячи, коліно. Шикарно, встаємо. А тепер важливо, оце вистрілити. Коли ми холостимо, у нас завжди все виходить добре. А як тільки починаємо стріляти, і коліно не те, і все не це. Готуємося, так. Зброю в ставницю, споряджаємо магазини. Будемо стріляти. Поки пан Георгій споряджає магазини, хочу звернути увагу на інше коліно стабільності. Так? Ота стабільність, про яку я казав. Складки місцевості не дають можливості вистрілити. От візьму зброю. Але це така більш складна просунута техніка, не знаю навіть як сказати. До цього потрібно вміти працювати з лівої руки. Тобто я коли працюю з правої, так само можу працювати з лівої. З правої, переходячи в коліно, наприклад, відстрілявшись, а потім в пошуку своєї стабільності, я можу перейти от в таке хитре положення одним рухом, переклавши зброю, взявши чіткий контроль цілі. Я б сів, бачите, просто сів на ногу, де правою рукою вперся в цю ножку, і в мене тут стабільність стає просто мега-супер-бомба. Я дуже стабільний і дуже влучний. Знов-таки, я можу дати собі динаміки, коли я піднявся в стандартне коліно і продовжив рух. Але для цього треба трошки фізухи і багато тренувань. І так, пам'ятаємо про ялиночку. Так. Всі навички, і ми додаємо. Тому нічого
не повинні прогавити. Заряджай! А вправа буде така. Одне влучання в праву мішеньку, одне влучання в ліву мішеньку, стоячи. Потім то саме. Переходимо на коліно, одне вправу, одне вліву. Потім встаємо, одну вправу, одну вліву, потім на коліно, одну вправу, одну вліву. 8 пострілів, 2 переходи. Та я так до Москви дійду. Ну, дай Боже, щоб дійшов. З такими влучаннями ми сподіваємось на це. Тільки на вас всі молитви. Давай. Стрілець готовий? Так. Без всякого таймеру. Ми напрацьовуємо навичку, натоптуємо стежку. Вогонь. Розряджай. Є декілька питань до вас, від нас. Коли ви стріляли і переходили в положення з коліна, стоячи чи стоячи в коліно, ви працювали з запобіжником? Ні. Чому? Бо було задання таке – стріляти і не забувати. Правильно! Ну, ми працювали з запобіжником, тому що зброя спрямована на цілі. Нема ніяких небезпечних переходів. Тому ви зробили все правильно. І ви повинні бути впевнені в своїх діях. Впевненість – це дуже і дуже важливо. Дивіться, ви зробили один раз інтуїтивно, але правильно – з коліном і вставанням. Наступний раз так само ви зробили правильно, хоча про це не було мови зовсім. І це добре. Це я кажу про те, що ця зброя дуже адаптивна. З нею кожен лошара зможе працювати. А коли шикарний хлопець, то це просто бомба-ракета. Сьогодні бомба-ракета у нас кайфова, яке там словечко. Продовжимо, давайте. Закріпимо, тому що переходи були недостатньо чіткі, вони були. Зрозумілі, мозок давав правильні вказівки, але напрацювання не було. Тому отак і напрацьовується. Раз, два, ми працюємо. Перший постріл, перенос, переход на коліно. Перший постріл, перенос, переход положення стоячи. Перший постріл, перенос. Тобто комплексне тренування, зрозуміло? Так. Заряджай. Бой. Розряджай. І так, що скажете? Словами, будь ласка. Трошки занижаю лінію прицілу. Бачу. Перше. Перше. Наступне. Ну, не мав ще впевненості в переході оцьому. В переході, дивіться, проблематика знов-таки. Як ми починаємо робити якусь вправу, ця увага концентрується на цій вправі. А, фіксація і влучання. Було декілька місів. Чому? Тому що недостатньо сконцентрувався і почав стріляти до того, як був готовий. Комплекс, баланс. Ми повинні бути розслаблені. Ми завжди готові, ми все розуміємо. Бам, бам. Ми натоптуємо стежку. Таймера немає, ніхто нікого нікуди не жене. Бам, бам. Дивись далі. Чіткий перехід, без всяких подривів. Бо трошки є бажання щось зробити таке. Каже, уткнуть якусь шикарну річ. Бам, бам. Фіксація на мішені. Перше, контроль, перехід. Бам, бам. Фіксація на мішені, перехід. Бам, бам. Фіксація на мішені, перехід. Бам, бам. Закінчив. Команда, розрядився. Оце я зрозумів. Ти бачив, всі альфабети оце були. Чекай, от тут я зрозумів ще одну помилку. Я після того, коли зробив постріл по лівій мішені, я не переносив. Так, контроль сектору, це теж важливий момент. Ти от стрілявся по мішені і чекаєш, вона там вже впала. Тому. На значок. Завжди. На який значок? Нам тренуватись і тренуватись. Тому 5, 6, 10 проходів нам не буде зайвим. Працюємо. Заряджай.
Вогонь! Розряджай! Ну що? Ну, більше зрозуміло. Це набагато краще. Набагато краще. Розуміння плюс тренування. Давайте тепер перейдемо до положення лежачі, так? А потім зробимо такий мікс, подивимось, як Георгій Повзде. Ну, давай тоді я скажу людям так. Скажи людям правду. Я скажу вам правду, друзі, я спробую, але це не буде швидко, особливо положення лежачі, бо в мене є проблеми. Як це кажеться, це суглоби? Кульшові! Ні, ну, понятно, що на адреналіні я це зроблю, але зараз це дуже боляче. Давайте пробувати, Петро Федорович. Положення готовності. Це зброя на лінії безпечної дистанції. Стрілець готовий? Так. Колощіння. Стоячи, вогонь. З коліна – вогонь, лежачи – вогонь. Переходимо, берем ціль – вогонь. З коліна – вогонь, фіксуємо зброю, підтягуємо ліву ногу, ліву, викидаємо праву вперед, з коліна – вогонь. І стоячи – вогонь. Встали. Стоячи – вогонь. Скажімо так, для першого разу це дуже навіть добре. Але там пару пігулок, і він буде це робити ще швидше. У матриці там синеньку чи червонясту, навіть не знаю яку. Будемо щось шукати. І так, пане Георгію, я над вами не знущаюсь. Але глядачі хочуть екшена, давай вже це екшен, якось роби. Заряджай! Я сподіваюся, що вони уважно подивилися, як робиш це ти. Заряджай! Запобіжничок. І обережно зараз, не пульни нам під ноги. Одна мішенька? В одну мішеньку. Один постріл стоячи, один постріл з коліна, один постріл лежачи, один постріл з коліна, один постріл стоячи. Готовий? Стоячи, вогонь! З коліна, вогонь! Фіксація лежачі, вогонь. Переходимо. Ножка. Фіксація. Коліна, вогонь. Ліва ножка до себе, права вперед. Стоячи, вогонь. Ну, далі. Ти кажеш, як я стріляю, розряджай. Зараз я спробую налашарити. Я там пару набоїв у вас. Друзі, послухайте, це його робота. Це його робота. Він має це вміти. Давай. Без команди. Запобіжничок. Ножки красиві. Виніс. Стоячи. Коліно. Це я його так навчив. Звісно. Книжку читав. Пан Георгій автор. І зараз ми додамо укриття, тому що є певні нерозуміння, чому коліно так повинно бути. І наскільки ефективно тренувати там декілька положень з коліна. Для того, щоб працювати в різних умовах. Момент роботи з укриттям, момент чіткого коліна. Може, це не настільки важливо саме в цьому положенні коліно,
Але це такий допоміжний варіант. Коли ми стоїмо, наприклад, в такій позиції, так, і в разі, якщо в нас влучають, так, ми поранені чи ще щось, ми обов'язково отак впадемо. Розумієте? Це такий теж варіант про це коліно. Але якщо ми стоїмо коліно, то що я вам пропоную, ми обов'язково впадемо за укриття. Такий додатковий плюс положення з коліна. Тоді наступний момент. От, беремо зброю, знов-таки ставимо на затворну затримку, оглядаємо її. І якщо я знаходжусь за укриттям, фактично мене не видно. Для того, щоб я почав вести вогонь, достатньо визирнути. Для того, щоб я почав вести вогонь. Пан Георгій, ну ти йди подивись на мене з того боку. Що фактично, знаходячись за укриттям, от, я можу ефективненько от, визирнути, при цьому залишатись стабільним. Бачите, я стабільний, я не завалююсь, мені не треба зробити якихось там закруток. Це каже про те, що моя стійка дуже оптимальна. То саме відбувається і з коліном. Коли я переходжу в положення з коліна, я знов-таки знаходжусь за укриттям, а зброя моя дає можливості чітко влучати в цілі. Розумієте? Це теж важливий момент. Тому, якби я сюди не розкручувався і на це коліно не ставав, то все буде вже стирчати. Я не буду контролювати тіло за укриттям. Важливий момент. То саме відбувається і з положенням лежачи. Коли я відпрацював коліно, я переходжу в положення лежачі. Мінімізація мене, так, то, що взагалі виглядає за укриття. Підйом коліна. Я знову за укриттям. Розумієте, про що я? Пане Георгій. Розумію. Попрацюємо з укриттям. І так, пане Георгій. От ми взяли укриття. То саме. Я пояснив, що за укриття стріляти з такого положення набагато ефективніше. У нас є крайня права мішенька, яку ви бачите, так? Угу. Тому ми вражаємо її з положення стоячи, так. Два залікових влучання. Вправу? В крайню праву мішеньку. Додаємо так. Швидкості, так? Тому у нас буде зразу перший постріл, прицілювання, утримання, спліт, влучання. Переходимо в коліно і робимо те саме. Два швидкісних постріли в ту саму мішеньку. Два стоячи, два з коліна, використовуємо укриття, чіткий перехід на коліно. Заряджай! Вогонь! Встаємо. Молодець. І так, уважно, робимо серію. Стоячи, два. Влучних шикарних швидких постріли з коліна, два влучних шикарних швидких постріли, знов стоячи і знов з коліна. Два стоячи, два з коліна, два стоячи, два з коліна. Ми тренуємо. Стрілець готовий? Готовий. Вогонь. Коліно. Стоячи. Коліно. Стоячи, розряджай. Оце було, як каже пан Георгій, на значок. Молодець. От бачите, розуміння. Трошки снаги на те, щоб все то зробити. І все у нас виходить. Все складно, але результат ми всі бачимо. Є прогрес, і він значний. Фактично, у нас якихось 20 хвилин програми, а ви вже коліно. Молодець. Хочу звернути ще один раз увагу саме на те, що ми, коли тренуємося, розглядаємо стрілецькі положення, стоячи, коліно, лежачи і інші різні навички стрілецькі, ми розглядаємо їх як друковані літери в школі. Потім, в залежності від ситуації, обстановочок і всього іншого, можливості і особливостей тіла, будь-яких змін, так, навіть погоди, все буде по-іншому. Оце коліно не буде таким красивим і класичним, так?
ми там будемо стріляти, може, там з якихось положень, там, з двох колін, десь там з якогось низу, десь лежачи. Це може бути будь-як. Але якщо ми не навчимося писати друкованими літерами, а почнемо зразу з цього адаптування під якісь там можливості, нічого не буде. Базові навички є базовими навичками. Їх треба тренувати, тренувати і тренувати класично. Без нічого такого. Це ви розумієте? Та, я буду. Не тільки ви. Я це звертаюсь в першу чергу до глядачів, до тих, хто коментує. Тому що нерозуміння того, що у нас є навчально-тренувальні вправи. Це дуже важливий момент. Це як ідемо в тренажерний зал, де ми тренуємо ноги. Я повторюся, так? Ми присідаємо для того, щоб у нас були функціональні ноги. Але ж по життю ми не ходимо в присядці, так чи ні? Так і тут. Ми виконуємо певні вправи, які потім будуть якось адаптуватись, вливатись. В житті важливо швидкість прицілювання. А потім відбувається да-да-да-дан. Так, але якщо підсвідомо швидкість прицілювання у нас висока, то й да-да-да-дан буде те саме високим, так? Тому це важливо. То саме база, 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 база. Спробуємо тепер все ж таки лежачи з укриттям. Трошки ви відпочили, так. Трошки ви звернули увагу на особливості вправ. Прошу, берем зброю, берем магазинчик. І так, уважно слухаємо ще раз умови виконання. Два стоячі, чітких, швидких влучання. Два з коліна, чітких, швидких влучання. Два лежачі, чітких, швидких влучання. Перехід на коліна, розрядка. І на цьому вправа закінчена. Зрозуміло? Так. Бой! Розряджаємо положення з коліна. От то, що я казав, бачите? Положення стоячі і положення з коліна дуже відрізняються. Де у нас? От стоячі, так само я роблю маніпуляції. От тут, от я роблю ці маніпуляції. Я не сідаю, не скручую. Я вилазив всі. Я вилазив, звісно вилазив, але я ж хочу, щоб глядачі зрозуміли. А то кожен буде казати, і я вилазив. Підійміть вія. Каже, от. Тому, будь ласка, не скручуємо. Робимо чітко. Коліно, не сідаючи, не скручуючись. Так і залишаємо. От, коліно, лежачи, і знову коліно. Встали, і красота. Петро якийсь гутаперчевий. Просто слів немає. Ну що, на значок? На значок. Вогонь. Коліно. Фіксація. Праве, ліве. Лежачі. Фіксація. Фіксація. Ліву ніжку підтягуємо. Праву викидаємо. І з положення розряджаю. О, набагато краще. Оглянули. Контрольний. І встаємо. О, молодець. Каже, на значок. На значок у нього завжди виходить. Ще разочок. Так, тренування – це що? Так, звісно, мені це... десь... Я тільки не знаю, як повтори, від цього жити повтори, тепер буду. Повтори, повтори. Набої є, працюй, поки набої не скінчаться. Поки в мене ноги не відваляться, а так все нормально. Прошу, пана. Заряджай. У нас же тут не показуха, а реальне тренування. Готовий? Так. Звертаю увагу, трошки більший крок, коли стаємо на коліно, щоб ніжки були паралельні і перпендикулярні тому ґрунту. Mm-hmm. Добре? Так. І все інше good. І чітка фіксація при плітах. Увага! Вогонь! І так. Все те ж саме? Заряджай.
Стоя, колідо, стоя, колідо, стоя, колідо. Переходіть. Вогонь! Давай-давай, рухаємося! Та скільки зможемо? Рухаємось! Колідо! Де колідо? Бачиш, ви наблизились до укриття, да. І відходили вліліше кудись, вправіше. Бо спиратись не потрібно. Розряджай! Я кажу, не потрібно впиратись, а він що робить? Каже, трухали ти, як ці хлопці тренуються. Так, пане Георгію, перед підведенням підсумків сьогоднішнього тренування хочу дати ще невеличку пораду, як тренувати оті переходи. Так, без зброї. Щоб з коліном був завжди порядочок, якщо ми там займаємося з фізкультурою, там, хочемо відтиснутися від підлоги, то ми, положення лежачи прийняти, завжди праву ніжку вперед, ручки стали, права викинулась, викинулась, угу. Потискались, так. Знову ліва підійшла, права – це своєрідне тренування. Дуже практично. Дуже практично. То саме стосується і переходи положення лежачи. Ми знов-таки перейшли, положення лягли, після чого встали, і я думаю, це ви зможете зробити. Тим самим підвести вас під цей. Зараз? Звісно, що ще нам? Раз? Ще раз, от без зброї, спробуємо. Хорошо. Покажемо, руки робимо. В кишенях якось. Правою ножкою крок. Правою. Опустились. Поставили. Дві поставили. Ручки. Одну. Одну, сюди. Другу. Відтиснули. Скільки разів? 20, давай. Ну стоп, у нас же цей не флешмоб. Підтягнули. Як-то. Підтягнули, викинули. Фіксу, просто запам'ятовуємо. Так, зброя є. І встали. Да. Це вас надихає? Друзі, надихає. Тобто тепер відтискатися від підлоги ми будемо з вами тільки так. Але трошки все одно суглобо болять. Тому завжди є можливість потренуватись. А не відмазатись, не сказати, о, я так не можу. Я вам дам шлях, а ви по ньому топчіться вже як зможете. Панове, пане Георгій, сьогодні розглянемо тему ліва рука, ліве плече. Чи слабка рука, слабке плече, оскільки ми правші, то у нас це буде ліва. Для когось, можливо, це буде права. Дуже багато, фактично всі, військові і цивільні стрільці не використовують повноцінну ліву вкладочку. А чому? У нас вправо так само, як і вліво. Так само дофіга. Що туди, що туди. Чому ми постійно стріляємо виключно з правої руки? Цей пострадянський авангард, де ми в приміщенні працюємо проти годинкової стрілки. Чому ні? Рухаючись вліво, так, нам потрібна ліва вкладочка. Рухаючись вправо, права вкладочка для повного контролю. Тому настріл і робота з лівою рукою, я вважаю, надважлива. Надважлива, надважлива. І коли роблять там напіввкладочку, щось таке, воно не працює до кінця, тому що рухатись, так, на піввкладочкою, знов-таки ж незручно. Зараз ми розглянемо цей момент. Візьміть, будь ласка, зброю. Тепер згадаємо, що ми вчили. Прицільний постріл, переміщення праворуч, постріл. В ту саму мішень? Так, в білу мішеньку, в одну ту саму. Ми холостимо. Давайте, зробіть мені постріл, перемістились, постріл. Огонь. Раз. Два. Дуже добре. Ви стріляли і під час переміщення свого контролювали сектор, це було зручно. Так. Ви не були на лінії прицілювання для того, щоб не створювати певну тунельку, дещо опустили зброю, все зробили дуже грамотно. А тепер спробуємо зробити те саме з переміщенням ліворуч. Так, але
ви повинні переміщуватись швиденько, тому що коли в праворуч ви йдете нормально, а вліво, щоб не підгадували, щоб побачити, як це все виходить. Вогонь. Опускаємо. Перше, що було? Ви перестали контролювати сектор. Ви опустили зброю, десь там дещо розвернулись, так, і рухались відповідно в лівий бік, зовсім не так, як в правий. Давайте ще раз. Вправо і зразу вліво. Постріл, перемістились, постріл, вліво, перемістились, постріл. Подивіться, будь ласка, на ноги, пане Георгію. Давайте, вогонь. Раз, два, три. А тепер контролюючи, йдемо, спробуйте, де ноги? От. Є. Це було доволі, ну, незграбно, скажімо так. Але це ще не найгірший варіант. Можна взяти зброю? Дуже багато стрільців, коли виконують непідготовлені саме до цієї дії, стрільців виконують такі переміщення, то відбувається таке і таке, і боком, і як завгодно. Тобто бачив я того багато. І я сподіваюся, ви так само бачили цього цирку немало. Так? Тому оцей момент переміщення, коли ми йдемо вправо і контролюємо зброю, ми йдемо зручненько нам, ми можемо навіть бігти. Так, от я перемістю. От я продемонструю, що ми можемо доволі швидко рухатись. Тобто мій рух швидкий і чіткий. Так само спробувати. Ви можете з такою швидкістю почати рухатись вліво? Стійте тут, будь ласка. Можна. Давайте. Дайте газу, наскільки ноги закидайте куди завгодно, щоб тільки зробити переміщення швидкими і актуальними. Давай, вперед! Ствол куди? Ствола зброї. Він зразу десь у нас втрачається контроль. Да. Так. Тому дивіться, оцей момент. Просто на прикладі пана Георгія хочу донести, але він такий, блін, викруч, що хоче зробити офігенно, не знаючи, як це робити правильно. Ну, вже маємо, що маємо. Гучків не обирають, верніше обирають, а в нашому випадку мені нема куди діватись. Тому будемо вчити з того, що маємо. Дивіться. Рухаючись вправо, ми рухаємось чітко, тому що це зручно. Рухаючись вліво, отут корпус у нас розвертається. Ми можемо якимось чином залишити зброю на лінії прицілювання, але при цьому ліва рука, якщо буде чітко утримувати, так, то я не зможу розвернутися і чітко йти. Тому я чи рукою, чи ствол у мене опуститься для чіткого руху в цей бік. Або я буду взагалі заткувати. Це одна із проблем, тому що ми рухаємось. Все наше життя – це рух. Да, дуже рідко ми стоїмо і чекаємо, о, зараз нападник прийде, і ми тут його клац і все. Так, або ворог. Ми завжди рухаємось, так, як один там герой фільму казав. Ми постійно кудись йшли, шукали того чувака по імені Чарлі, і ніяк не могли його знайти. Так от у нас. Ми рухаємось, шукаємо тих чуваків, да, шукаємо пригод для себе, а пригоди ж до нас самі не прийдуть. От. Тому рух вправо у нас дуже природній, а рух вліво ми вже придумуємо. Спортсмени на змаганнях навіть бігають таким чином, так, щоб ствола тримати, розвертаючись. Але то є дуже неправильним. Ліве плече нас врятує. Коли ми відстрілялись, поміняли руку, я так само, як вправо, так і вліво можу чітко рухатись, контролюючи сектор і будучи готовим для ведення цього вогню. І так, я все то веду до того, що нам ліва рука необхідна. Стрільба з лівої руки так само, як і з правої, чітко. Не на якійсь там коротенькій перекладці, де ми там швиденько щось відстріляли, і потім знову вправо. Ні, повноцінна робота з лівою рукою. Пам'ятаєте, ми починали вкладочку, і я розповідав про те, щоб у нас дві руки приблизно були так на місці. Це от важлива складова роботи з лівої руки і взагалі стрільби. Тобто роботи з карабіном. Тому, перше, нам треба
правильно перекладати з правого плеча в ліве і з лівого в праве. Для цього у нас є два способи або варіанти, або як назвете, так і буде. Перший – це коли ми утримуємо зброю після ведення вогню, відстрілявшись, де у нас ніжка дозавантажена завжди, оскільки ми ведемо вогонь з правої ручки. Ми відпускаємо пістолет ту рукоятку, переводимо руку під цівку і рукою нібито так відпускаємо. Відпускаємо, вона падає нам в цівку в тому самому місці, чи можемо взяти більш лагідно, але це відбувається, перевели, взяли. Де ліва рука у нас? Береться за пістолетну рукоятку. Одною з проблем при цьому стрільці, оскільки не звикли контролювати пальчик лівої руки, закидають його на спусковий гачок. Тому звертаю увагу на цей пальчик лівої руки. Ліва рука бере за пістолетну рукоятку, і ми переносимо зброю в ліве плече, і тим самим дозавантажуємо вже ліву ніжку. У разі, якщо у нас може бути тут ремінь чи ще щось, відбувається такий момент. Але зараз нам це не потрібно. Так само переход на праву ручку. Знов таки, відпускаємо ліву, цівочка, пістолетна рукояточка, хопа, і я вже знову готовий і прицілений. Це перший варіант. Другий варіант дуже схожий на перший, але дещо відрізняється. Тут у нас відбувається спочатку перестановочка плеча, потім рука, є, переставили, але з руками та сама штука. Оп, відпустили пістолет, то взялись, чітко дозавантажили ніжку. У нас перенос відбувається, відпускаємо ручку, ніжка дозавантажилася, я знову готовий до пострілу. Перенос, опа, але я люблю перший варіант. Перший варіант, де ми спочатку змінюємо руки. Чому мені подобається більше? Тому що я змінив руки, контролюю зброю в першу чергу, так? А коли її перекидаю, в мене нібито втрачається контроль. Вона в мене вже в іншому плечі, але стріляти я ще не можу, так? І в цей момент нібито ручки перекидаємо, і це теж не буде такою помилкою. Але от мені набагато простіше працювати. І ноги в мене синхронізуються, особисто у мене. І руки саме от з моментом, коли я відпрацював правою, поміняв лівою. Відпрацював правою, поміняв лівою. Де я дозавантажую, роблю можливість. Так само я можу там рухатись. Так, я рухаюсь там дан-дан, я дозавантажив, перемістився. Перемістився, наприклад. Отакі варіанти. Тому ви можете обрати для себе будь-який. Перший, другий, можливо, у вас буде третій чи четвертий. Це ж знаєте як? Стрільба, знов-таки, як різновид боротьби. Є там самбо, джиу-джитсу, дзюдо. Отак подивишся, якщо вони будуть голі. І ще й не зрозумієш, в чому та різниця. Так і тут. Один інструктор одне співає, другий може завести зовсім іншу пісеньку. Але та пісня буде про те саме. Знаєте, наша пісня гарна, нова. Починаємо її знову. Прошу, пане. Зразу цих волів, зарогів чи кудонь. Так, що це ти? От. Треба, взявши зброю, проконтролювати, наскільки вона. Друге правило, я контролюю зброю. Та я вже її відчуваю. Підготувати, не спішити, зробити перегон. Бачите, в чому проблема? Ми такі, 5 перехватів. Ти не одну... Ти я дуже... взагалі не перехватую, я перетягую її. Ти перетягуєш, от, перетягуєш. А не треба перетягувати. Бачиш, плече розвертається, рука згинається. А що не так, скажи мені? От реально. От я вставив і перетягнув. Що змінилося, якщо я буду підхоплювати або перетягувати? Не підхоплювати, дивись. Ти казав, що ось взяв, потім переставив сюди. Це ти так зробиш, коли контролюєш. Але коли починаєш робити, відбувається отаке наступний момент. І він відбувається не тільки у тебе. Тобто ми отут робимо, потім у нас не вистачає руки, ми нібито беремо ближче. А чому не вистачає руки? Тому що ми корпус розвернули, тому що наша стієчка пропливає. І якщо у нас зі стієчкою все нормально,
Мені не треба перетягувати. Я взяв тут більше, потім відсунувся, взяв тут і потім відсунувся. Ні, от моя готовність. Навіть плечі, тільки що от знімали ми, і було видно, що плече хоп, хоп, розвертається. От моє плече. От, я просто роблю це швидко. А коли ми вчимося, треба робити все повільно. От ми починаємо з лівої. Запобіжничок, прицілились, постріл. Ручки поміняли, переклали, постріл. Ручки поміняли, переклали, постріл. Ножки працюють, плечі рівненько. Це от ті друковані літери. А ви починаєте. Я так не робив. Я не робив. Раз. Раз. Потім я перекладав сюди і просто міняв руки. Що тут не так? Це зовсім інше, ніж то, що було той раз. Давайте, ніжки переклали, пальчик куди? Давайте, давайте. Ну права, пальчик тримає робимо, поки. Права. Постріл імітуємо, ми ж холостимо. Постріл, зміна. Постріл, ножки не працюють, плечі не працюють. Постріл. Ми такі дубові стоїмо. Постріл. Да ми що ж таке? Ну ви ж сунули цю мандулу. Ця клюкала стала значно коротше. От я відпрацював. Переклав сюди. От бачите, коли була коротша, і руки не пливли, тримались виключно за цівку. І настільки у вас руки довші за мої, що ви приклад такий робите. Тю! У мене дуже довгі руки, про це ви просто ще не знаєте. Ці боксери страшні люди. Давай. Так що, ну зараз правильно? Ну, більш-менш, да ми ходимо, зараз будемо стріляти. Поки ми холостимо, все у нас правильно. А як тільки ми починаємо стріляти, все відбувається так собі. І так, давайте стріляти. Дивіться, у нас буде дві вправи. Перша вправа. Зброю. Отак. Опа. Дякую. Перша вправа. Ми стоїмо, робимо крок вправо. Дозавантажили. Раз, два. Поміняли руку. Крок вліво. Раз, два. В різні бішеньки. Поміняли руку. Раз, два. Поміняли руку. Раз, два. Але що нам потрібно зробити в першу чергу? Просто хоча б один раз стрільнути з лівого плеча. Ми стрільнемо з лівого плеча один раз. Але дивіться, перше, що ми робимо, це міняємо рух обов'язково. Тобто ми от стрельнули, давайте, наприклад, почнемо, як ви хочете, з простішого. От. Ми робимо раз, поміняли в іншу мішеньку два. Поміняли в іншу мішеньку два. Три. Поміняли в іншу мішеньку чотири. Поміняли в іншу мішеньку п'ять. Поміняли в іншу мішеньку шість. Зробіть 6 підходів холощіння, а тоді 6 пострілів. Раз. Один постріл, одна мішенька, один постріл. Ну все, 6. Заряджай! Запобіжничок. Стрілець готовий? Так. Бой! Стоп! 6 пострілів. Так. Чітке перекладання. Розряджай. Що скажете? Нічого. Стрільба як стрільба. Молодець. При тому, що ліва рука нами не напрацьовувалась, підтверджую. Напрацьовувались ті речі, які у нас не виходять. А з лівою рукою у нас все гуд. Пан Георгій прогрівся трошки, стало виходити набагато краще. Треба його прогрівати перед початком тренування. І так, все непогано. Тепер давайте то саме, але з переміщенням. Давайте набойчик сюди. От, прогріта машина працює набагато краще. Це ж холодно, зима, а я щось це не урахував. Заряджай. І так, крок вправо, постріл вправо мішень, два кроки вліво, постріл вліво мішень. А потім? А потім все, розряджай. Давай подивимось, як це вийде. Крок вправо і постріл вправо. Крок вправо, постріл вправо, стоп.
спочатку, що ми робимо перед будь-яким рухом? Ми? Ну, виводимо зброю. Виводимо зброю, потім рухаємось вправо, робимо один крок, робимо влучання в мішень, перекладаємо зброю в ліву руку, робимо два кроки вліво і влучаємо ліву мішень. Добре. Вогонь! Розряджай. І проаналізуємо те, що було. Набойчики. І так, пане Георгій, ви щось трохи схвильовані, але у вас виходить непогано. Ну, оце от, це у нас шасі щось. Треба ще змазати шасі, бо ми таке. Шасі треба змазувати от в цих шарнірах, а вони вже це... Тобто, тільки... тому у нас м'якенькі переходики. Ми такі тин-дин-дин, котики. От, додаємо ніжки, але це тренування, з цим треба попрацювати. Для мене головне, що ви зрозуміли правильність вкладки, правильність переносу. З цим теж попрацюєте, але зараз ми не будемо витрачати на це час, оскільки я бачу, що у вас тут 100% розуміння, і працюючи з калашом, ви так само це робили. Тому ставлю вам, якщо не п'ятірку, то хорошу четвірку саме за роботу зі зброєю. Ножки – це вже ножки. Наступне. Тепер ми перейдемо до більш комплексної вправи, де будемо задіяти всі ці елементи. Так, і задіяти всі ці елементи, так скажімо, в режимі оборонної стрільби. От дивіться, якщо ми підійдемо сюди, от ми маємо ряд укриттів і дві великі мішеньки. От, в спорті, як би ви стріляли? Давайте набойчики сюди і прохолостимо цей момент. В спорті? Так. От я ніколи треба, не був спортсменом. Ну, вам треба дати 100% результат, але при цьому витратити мінімальну кількість набоїв для того, щоб був максимально швидкий час. Тобто, чим більше пострілів, тим час буде тікати. Да, в спорті тільки бим і все є. Розумієте, про що я? Ні, спортсмені. Ну, давайте, от спробуйте, як ви влучите в мішеньку? Постріл. Постріл. Так. Да. Але ви повинні бути за укриттям. От ви її не бачите, вона вас не бачить. Ще раз. Ага, тоді я зроблю крок. І завантажу ногу. І зробиш один постріл. Так. Так. Тобто прицілишся і зробиш цей постріл. Правильно? Так. От. Тобто ми вицілюємо і стріляємо. В житті, коли у нас є певний психоз, це буде трошки не так. Ти, побачивши ціль, хтось почне чергою стріляти, хтось зробить до-до-до-до-дан. Тобто один постріл буде, по-перше, недостатній, по-друге, ну, знов-таки, це не спорт, і тут треба відносна щільність вогню для цього враження, для чіткого враження цілей. Тому нам треба, виходячи з-за укриття, зробити серію пострілів, при яких вони будуть відносно прицільні. Тому то, що ви вчили швидкісне прицілювання, так, воно якраз реалізується в таких прикладних ситуаціях, де ми напрацьовуємо по одному пострілу прицілювання, а потім за необхідності ми робимо щільний вогонь в напрямку мішені, де там на підсвідомості у нас відбувається оте прицілювання. Розумієте про що? Тому от наступна вправа у нас сьогодні буде. Ми, стоячи за укриттям, виходячи за укриття, да-да-дан, робимо певну кількість, там 3-4 швидкісних постріли за утримання. Так, потім ми цю вправу розів'ємо до більш прогресивної, де ми да-да-дан, перекладаємо в ліву ручку, перебіщуємось, да-да-да-да-дан, і підемо далі. Але зараз почнемо саме з правої руки, де у нас швидкість там ба-ба-бам є. Наступна вправа. Да-да-да-дан, переклали, да-да-да-дан. Зрозуміли? Треба дозарядитися. Ні, треба прохолостити спочатку. Давай. А можна підняти набойчики? Набойчики ми завжди, ми нічого не залишимо. Пробуємо. Ба-ба-ба-ба-бам. От. Ну, пан Георгій.
Я не знаю, ти вночі, мабуть, тренувався. Я вночі Капець. Займаюся іншими речами. Ставницю заряджай. Складно працювати з учнями, які самі все вміють. І так, ми за укриттям. Заряджай. Ми не бачимо цілей, тому перше, що ми робимо, виносимо зброю на лінію прицілювання, як холостили, і починаємо рухатись, відкриваючи сектор. Як тільки в поле нашого зору потрапляє мішенька, умовний супротивник, ми її вражаємо відносно щільно, так, там, 3-4 постріли швидкісні. Зрозуміло? Так. Вперед! Було шикарно, але ноги. Ножки, да, пішло таке гет-та, раз, і потім із цих пострілів тільки один туди прилетів. Пробуємо ще раз. Ялинка, пам'ятає? Так, утримання, приїхав. Чіткість, швидкість. Вперед! Розряджай. Чекай. Це я гальманув. Вот, дивіться. Знов таки, робота пальчика, робота ніг. Все повинно бути комплексним. Тому от, в оборотній стрільбі от такі штучки нам будуть на заваді нашій безпеці. Ми повинні текти як річка, а не котитись як камінці. Давайте ще разочок. Вперед! От, знов таки, невпевненість. Бам-бам, подивився куди і вирішив. Розряджай. Розрядились. Я зніму рукавичку. Рукавичку. Дайте мені пару набоїв, є у вас? Маю на увазі в багажку. Я знаю ваші пару набоїв, мінус 20 одразу. Я знаю ваші. Не треба мінус 20, добре, Петро Федорович? У науки є ціна. Є ціна, у всього є ціна. Тільки без фанатизму. Запобіжничок, дивіться. Ножки і все в комплексі. Тобто, коли ми хочемо себе захистити, ми не повинні бути такі дерев'яні, як боксер. Він же, типа, рухається, правильно? Так. Ну, от, бігун теж рухається. Якщо треба там догнати чи там одірватись. Тому ми теж, от у нас є певний момент. Перше, при тренуванні. Ми трошки поспішали. Коли ми тренуємось, повторюю, ми натоптуємо таку стежечку. Що нам треба зробити? Нам перше, чіткий контроль сектору. Ви робили таке, опа, і ножки, і ручки, все було разом. Навіть якось таким приставним кроком. Нам так не треба робити. Подивіться, от. Я тому дав спочатку вам вистрілити, а потім проаналізувати і дещо докрутити всі ці уміння. Перше, що ми робимо, ми беремо контроль сектору, знімаємо запобіжничок і після цього починаємо рухатись. І рухаємося, не просто вискакуємо правою ногою, а рухаємось дещо в напрямку укриття, і ліва ніжка у нас іде вперед, тому що коли у нас приходить ліва ніжка, праву ми можемо виставити будь-куди, і це буде динамічненько, м'якенько і гарненько. Да? Тобто взяли, от я рухаюсь там, бам-бам-бам, і я готовий. При цьому я зовсім трошечки відкриваюсь. Так, я не роблю такого хоба кроку. Якщо мені потім треба буде більший сектор відкрити, я знов-таки рухаюсь і от відкриваю його більшим. Так, я не роблю таких кроків, та-дан-та-дан-та-дан, приставних в цей бік. Mm-hmm. Розумієте? Тому ми почали на певній відстані від укриття. З самого початку. Розумієте, про що я? І під час тренувальних моментів нам не треба спішити, окрім як стріляти. Тобто швиденько ми стріляємо, коли зафіксували зброю, але всі рухи повинні бути повільні. Річка тече, а не камінці котяться. Тому ми, знаходячись за укриттям, беремо сектор, починаємо рухатись, відкриваємо. Зробили там три постріли спочатку, не швидкісних, не таких, от, щоб да-да-дан. Зато вони прилітають більш-менш. Знову-таки взяли сектор, рухаємось швидкістю.
швидкості трошки додали, вернулись назад на позицію, знову ми прицілювання, рухаємось. Розрядились. Плавненько, плавненькі рухи. Напрацьовуємо. Це все от наше безобразие. Потримайте, заряжу. Будь ласка. Йому просто стріляти нема де, тому він приходить і каже, давай з тобою будемо вчитися, а потім, ну я ще постріляю заодно. Треба використовувати будь-яку можливість для того, щоб тренуватись. Я так і роблю. Отлично. Каже, думаєш, як я навчився? Так, по тірах. Один по свадьбах, другий по тірах. Прошу пана. До гіляки? Знов таки. До виконання вправи, до навчань, до прогресу. До чого тут гіляка? До світлого майбутнього. І так, то, що я розповів, повільненько, дуже так потрошку для себе. Вперед, давай, працюємо над собою. Контроль, рухаємось, є контакт. От, молодець, дійшли назад. Не зближуємось, тому що нам треба простір. Да, тренувальний. Одійшли трошечки. Давай, ще один проходик. Зброя, стоп. Спочатку зброя завжди. Контроль сектору і рухаємось. От, шикардос. На вихідний рубіж, тобто там, де ми починаємо. І давай, фінальний проходик. Раз, два. От, п'яточка трошки одірвалась. Давай, більше концентрованості. Ще разочок. Вперед! Контроль сектору, вогонь. Молодець, розряджай. Так, давай набойчик цей дозаряджу. І так, куди, кудой, кудой, будь ласка. Тудой, сюдой. От, тепер ми робимо те саме. Перейшли дин-дин-дин, переклали вліво, зробили крок, крок, вийшли на мішеньку, зліва відпрацювали. Після чого розрядились і повернулись на вихідний рубіж і зробив декілька проходів. Бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам. О! Працював. Маємо прогрес. Побіжник через ліве плече. Так, хоч і через праве. Давайте. Маємо реальний прогрес після другого, третього, п'ятого проходіку. Заряджай! І так, самостійно. Вперед! Спочатку зброю чітко переклали, потім рух. Запобіжничок. Більш впевненого поводження зі зброєю. Давайте. Не відпускайте пістолетну рукоятку, поставили запобіжничок, розвернулись. Чи знизу, чи зверху. Є? Є. Вперед. Пане Георгій, подивіться, будь ласка, от. Камеру. Навіщо ви взяли ручку, навіщо ви взяли зброю, зацівку правою рукою? Треба було ліву? Запобіжничок. Мені не спрацювали. У нас є два варіанти. Ось, от, ми повернулись, зброя тут контролюється. Чи от ми повернулись, зброя тут контролюється. До чого у нас отакий перехват? Це хочете комусь віддати її? Вам же ж віддавав. Не треба, треба вот. Це відпрацювали, вот зброя. Залиш патрони. Та заряджаємося трошки. Чітко. Пістолетну рукоятку нікуди не передаємо. Бачите, чим більше у нас маневрів, так?
чи нібито тема, яка до там, утримання зброї ніяк не відноситься, але всі ці складові – заряджання, контролю зброї, контролю утримання, контролю переміщення – все це комплексність. Ця комплексність і називається впевнене володіння зброєю. Впевнене володіння зброєю. Чим більше різних маніпуляцій ми робимо, тим ми крутіші стрільці. Розумієте, до чого я? Недостатньо лягти і просто влучити в ціль. От я можу взяти дівчинку з вулиці, за там, півгодини вона буде влучати, але при цьому вона не буде впевненим стрільцем. І ця програма саме для того, щоб ви стали впевненими стрільцями, впевненими, тоді ви будете безпечними і дуже небезпечними для ворога. Так, пане Георгію, тема простецька, але вона комплексна. Тому у нас виникають складнощі. Але ці складнощі для вас – це ж тьфу. Ви дуже просунута людина. Давай, заряджай. І покажіть всім, що це вирішується у нормальних чуваків. Легка і красива. Стрілець готовий? Готовий. Самостійно. Працюємо з укриття справа і потім зліво. Для себе, не для мене, навіть не для глядачів. Вперед! Переклали. Переклали в праву руку так, як ви завжди робите. Зафіксували в нижньому чи верхньому положенні. Повернулись на вихідний рубіж, розвернулись, приготувались до виконання вправи, перевели зброю в положення нижньої готовності на лінію безпечної дистанції. І далі, подивіться на мене. Все було непогано, але було якось, знаєте, як би я сказав, такі, на подкрадушках. Хижий котик. Підступний котик. Підступний котик. Дуже підступний котик. Тому трошки агресивності додаємо. Вперед! Знову таки. Дивіться, відстріляли з лівої руки, якщо ми не продовжуємо рух з лівого в лівий бік, то ми перекладаємо чітко зброю в праву руку і далі виконуємо маніпуляції, які нам треба. Або фіксацію до гори, або залишаємо тут. Плюс. Так, виходимо на вихідний рубіж. Кругом. Кругом. Що, ще раз? Так, звісно, нам тут тренуватись, не перетренуватись. Давайте, вперед. О, руки. Два кроки вправо. Розряджай. І так, знов-таки, розуміння, я бачу, з'явилось, так? І та ж сама проблема ніжки. Якщо верхня частина тіла у вас більш-менш, так, може десь є якась затримка з перекладочкою, але це треба працювати. У нас перше тренування, якби, який би там досвід не був з калашматом, але от щось новеньке однак я вам вкинув, я так сподіваюся. І оце новеньке вас так трохи пригальмовує. Цим є ніжки, треба допрацювати. Зараз ми розвинемо вправу трошки більше. Де у нас буде? Де у нас буде рух справа, після перейшли зліва відпрацювали, потім беремо зброю в контроль і рухаємось вперед, і в цей час вражаємо мішеньку в Русь. Ту ж саму. Так, ту саму. Дивіться, хочу дати декілька порад при стрільбі в Русі. Стрільба в Русі – одна із найскладніших стрільб, так, уміння. Тобто, що відбувається? Відбувається декілька варіантів. Один із перших варіантів, який там як пропонують інструктори і тренери, це, типу, таке на подкрадушках.
так? Але при цьому руха не відбувається. Розумієте, про що? Угу. Рух – це коли ми рухаємось, так? Коли ми стаємо складною мішенью. Отам, в тій прогавині між укриттями, ми відкриті для ворога, так, який може в нас влучити, і нам треба швиденько перейти від укриття до укриття. При цьому, наскільки буде прицільний вогонь, відносно прицільний, так званий вогонь прикриття, навіть вогонь на враження був би непоганий. Влучите – зашибісь, не влучите, однак це дасть можливість зробити короткий перехід між укриттями. Якщо ми будемо зависати, о, йти так потихеньку, то нащо? То нам простіше перебігти і потім вже стріляти з стабільного положення. Нема сенсу стріляти в русі, якщо ми не рухаємось. Тому швидкісний рух – стрільба. Якщо ми там повземо, це можна краще пройти... стріляти стоячи. Дивіться сюди, далі. У нас є перший момент. Штовхова нога у вас і опорна нога. У мене, наприклад, права штовхова, ліва опорна. Так. У вас може бути навпаки. Так само. Так само. Тому краще проносити праву ногу. Тому і відповідно ми рухаємось тендин. І стрільба відбувається, коли нога в повітрі. Тому що у нас опорна нога стоїть, у нас відносна стабільність і в цей дендин. Тобто дендин, розумієте, про що я? Тобто от дайте зброю, прохолостимо, знов-таки затворна затримачка. От, я рухаюсь і от, дендин, дендин. Так, в цей момент я можу зробити більш-менш стабільні постріли. При цьому я рухаюсь швидко, і отой невеликий проміжок від укриття до укриття. Відповідно, ми зараз додамо цей елемент в нашу комплексну вправу. Комплексна вправа буде виглядати наступним чином. Ми стоїмо за укриттям, зброя на запобіжнику. Беремо сектор, запобіжничок, рух. Раз, два, три. Сектор, рух. Раз, два, три. Раз, два. Перейшли за укриття, відпрацювавши в русі. Поміняли ліву руку і за цього укриття відпрацювали дальню мішеньку. Ліву. Ліву вже мішеньку. Давайте спробуємо прохолостити таке задоволення. Пробуємо. Складненько, але це життя. В житті буває набагато складніші ситуації. Буває. Вперед. Стоп. Послухайте мене далі. Дивіться. Проходочка. Логічно, звісно, стріляти в русі з лівої руки. Так? Це, типа, логічно було б. Коли ми звідси відпрацювали, я продовжую рухатись, відпрацювати з лівої руки і потім вийти сюди. Але наскільки ви готові до тої лівої руки? Так, я спробую. Давайте спробуємо. Логічно, тому що... Це пошук себе. Навчання – це такий собі пошук. Бам-бам. Рухаємось. Стоп! Дивись. Ти починаєш рух, коли ти не готовий зі зброєю. Перш, чітко переклав зброю, взяв сектор, а тоді починаємо вже кудись соватись. Угу. Ти починаєш ногами, і саме відповідальний момент, в тебе нема вже вкладки, нема Я зрозумів. Давай. Бам-бам. Вкладочка, стоєчка, вперед. Є. Бам, і тепер бам. Продовжуємо рух. Бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам. Та я не вцілю. Не вцілю? Не. Не вцілю, значить буде вогонь прикриття, так званий. Давайте спробуємо. Дивіться. А якщо направо перекласти? Хвилиночку. Ну так я про що і кажу, що можемо, звичайно, спробувати направо. Ми повинні використовувати по максимуму то, що ми вже вміємо. Бам-бам. Переклав сюди. Пішов. Бам-бам. Приклад сюди. І газу вперед. Бам-бам, бам-бам. І тут я занадто близько підійшов. Підійшов, тому що так воно і в житті. Не буде ідеальних умов. Завжди щось буде заважати, завжди щось буде не виходити. І коли ми робимо такі комплексні вправи, ми себе нібито підштовхуємо до цих умов, і кожен раз треба щось прийняти, якесь мікрорішення.
Да, наскільки близько підійшов, наскільки цей. А коли така вправа, її можна пройти тільки один раз. І нема можливості прохолостити. От ви приходите до мене на заняття, я поставив вам 5 вправ, і ви не можете не одну прохолостити. Ви приходите і такого чистого листочку це все робите. І тоді ми бачимо всю лажу, яка є в ваших навчаннях. Чи навпаки, ми бачимо весь кайф вашої підготовки. То що? То що? Робимо чи ще холостимо? Звичайно, дивіться, як та байка, не байка, кажуть. Відповідальний момент, ми не піднімемось до рівня сподівань, а ми впадемо до рівня своєї підготовки. Тому от у нас фінальна вправа цього курсу якраз падіння до рівня нашої підготовки. Або ми покажемо рівень. Да. Заряджай! І так, готовий? Не знаю. Запобіжничок? Напевно. Кругом! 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 Так вперед! Давай, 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 давай! Що таке ми розслабились? Давай, давай! Ой-ой-ой! Перед, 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 газу, газу! Ліва рука, ліве плече, працюємо, працюємо! Давай, давай, давай! Що сталося? Проблема, пусти! Розряджай! Готовий? Вперед! Давай, давай! Вперед, газу, газу, газу! О, молодець, давай тепер, добивай його, добивай! І в голову контрольний, що таке? О, тепер він точно дригається. Зробили ми сьогодні і ліву ручку, і навіть трошки стрільбу в русі розібрали. Розібрали прикладну стрільбу, так, в оборонному стилі. Фіналізувати я наш курс хотів би не тими білдрілами, з яких ми починали і брали відлік. Це так, більш спортивний момент. Все ж таки, я хотів от розібратися з цією нашою прикладною вправою, щоб ти зробив її туди і назад, наскільки це можливо. Тобто, вся наша стрільба нам потрібна не для забавок. Ми живемо в складний час, і це, скоріше, така прикладна тема. Тому чим більше прикладних вправ буде, і твій та підсумок цього тренування, якраз більш-менш чітке виконання, чи може дуже чітке. Зараз подивимось, як ти це зробиш. Та? Я покажу тобі послідовність. Дещо змінимо, і ти як цей фіналізуєш моментик. Спробую. Так? Тому слухаємо. Зброя заряджена, так? Стрілець у нас стоїть за укриттям. Завдання – з лівої руки вразити мішеньку, з правої руки вразити мішеньку. Переход за наступне укриття. Раз, два, спробувати обстріляти. Обидві? Обидві мішеньки. Праву, ліву? Так, відповідно, праву. Чому? Тому що перша відкривається у нас права, ми її дан-дан-дан, дострілюємо ліву, йти в укриття, поміняти руку. Пам'ятаєте, ми розбирали, що коли правші біжать за укриття, вони, чому ми стріляємо справа наліво? Ну, я зрозумів. Тому що вони біжать і виходять із-за укриття зразу справа. То якщо буде досвідчений стрілець, і ти перебігаєш між укриттями, він тебе то буде відповідно зустрічати. Буде зустрічати з правого боку. Тому ти перемістившись, міняєш руку, відпрацьовуєш зліва-зліва, і справа добиваємо одну мішеньку, яка тебе не буде чекати. Ви ознайомились, зрозуміли, як це все буде. Холостить ми не будемо. Ми як зараз, не а так, от, життєва... Як не будемо? А так, життєва ситуація, тобто ми... Залік здаємо отак, от, як ми і маємо. Ви ознайомились, знаєте, як це потрібно зробити, а вже як вистрілите, то ми побачимо на екрані. Ліво, право, перехід, право, ліво, ліво, право. Є такий момент. По скільки пострілів?
Так як в житті, поскільки навалим, да, нам потрібно нейтралізувати ворога і вижити самому. Знов таки, дивіться, ще раз. Ми не дуже зближуємося з бішейками. Хочу наголосити. Раз, там два, рух. Раз, два, раз, два. Ушли в укриття, раз, два, перейшли і тут рух. Дан-дан-дан. Тобто, наскільки воно буде, отак і в житті. Всі ці відстані будуть постійно змінюватись. Буде вже не так класично і красиво, як це було при наших навчальних вправах. Так ми зараз таки ліво-право. Ми ліво-право, право, рух, право, дан-дан, ліво-право, рух. Заряджай. Це все до того, щоб глядачі розуміли, що тренування і більш-менш прикладне виконання, воно дуже різниться. І от коли кажуть, а, там вийшло некрасиво, це в кіно тільки виходить красиво, а в житті все складно і напружно. Готовий? Так. Вперед! Ну, якось ми дійшли до кінця цієї вправи. Розряджай. Не все так просто, як здається. Не все так просто, друзі. Ще разочок ми спробуємо це якось. На значок. Підкрутити. На значок ГТО. На значок. Так. Прошу пана. Догіляк. Знов таки. А скільки нас 10-й раз, я вам повторюю. Скільки ніякий гіляк. А я не знаю. Ти контролюєш стан своєї зброї. Не я. Добре, що є можливість. Це я спеціально таку вправу, щоб уже так кисти, то все. Та. Нічого, це все тренування. Нічого з цим не зробиш. Чим більше ми тренуємось, тим краще ми стаємо в житті. А взагалі, я тобі скажу чесно, я завжди думав, що тренується той, хто не вміє стріляти. А вийшло трошки не так. Стріляти можна і вміти, але якось воно не дуже виходить. Заряджай! Вперед! Давай газу! Ну, набагато краще, бачите? Динаміка. Тому кажуть, нащо нам ті набої? Так, для того, щоб зробити не один, не два, а 100 таких проходів. Відпрацювати не одну, не дві, а 100 таких вправ. Тому помножте то все на кількість і будете розуміти, скільки нам треба часу, скільки нам треба зусиль, натхнення, набоїв. І зброя стирається, а люди залишаються такими міцними, як пан Георгій. На цьому у нас шикарний курс, вважаю, закінченим. Мені приємно було його тренувати. Він не опирався, намагався зробити і виконати всі мої забажанки. Бажаю вам успіху в своїх тренуваннях. Бажаю досягнень. Бажаю бути готовим захистити себе, свою родину і свою державу. А я все ж таки розряджу зброю. Розряджай. Товариство, я насамперед дякую Петру Федоровичу за науку та час, який він приділив для зйомки цих програм. Дякую карабіну Mosberg MMR за надійність і коліматорному прицілу Zigzaur MO5 за влучність. А вам, друзі, наполегливо раджу переглядати всі без винятку програми з цього циклу. Бо, повірте, краще вміти і не відчувати потреби, ніж навпаки. Тож, поширюйте це відео, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.